Шановні колеги, ще раз хочу попередити, приємно бачити. Ви тут правильно сказали, що тут буде однодумці. Якщо не до всіх, то до більшості питань їх поставити у знання. А тут питання дуже серйозні, і вирішувати їх треба спільно. На жаль, є певні проблеми, які заважають цього. Ну, стисло про що у нас в університеті ситуація, яка з студентами, з викладачами. Зараз у нас 12 згадків з невеличким тисяч студентів в стаціонарах, 1200 з невеличким очком великих заочників. Кількість заочників зменшується щороку. Причин тут декілька. Одна із них – це, що студенти стаціонарні хлопці мають певні обмеження, не обмеження, а навпаки, мають певні пільги. Ну, наприклад, там, щодо інтернування призиву в армії і так далі. Це надо. Заочників якого не мають. Це перше. Друге. Ми вже, по суті, два роки, третій рік працюємо в умовах дистанційної форми навчання. На жаль, я ж діючий викладач, я не просто проєктор, я діючий викладач. Це дуже серйозне питання, як тоді перейти на обліковну форму навчання, це питання. Організувати, ми готові, організувати навчальний процес, ми готові. Це просто, де заняття, викладач, де заняття. Відповідна тривога у нас у 12-му корпусі на Верховному стоїть, да? Потужний на Сміловіському районі. Хлопці, дівчатка піднялись, от пішли з боку шовища. Але ж у нас гуртожитки, декілька тисяч студентів. А хто гуртожитками буде займатися вночі? Хто їх підняв? Хто їх спустив? Куди? Це ж треба відповідальність за кожного з студентів. От це питання. Кажуть, а от як же школа? Так школа як? Тут заняття закінчилося, є підвали там, якщо під час занять. А заняття закінчилося, пішли додому. Все вдома, батьків вже відповідаєш, а тут як буде? Тут і відповідна відповідальність величезна, і одночасно просто людське, так би мовити, прагнення зберегти здоров'я життя студентів і викладачів, до речі, також. Тобто питання дуже серйозне. Ми організаційно готові. Ми організували роботу в дві зміни. У нас три-чотири пари. Перша зміна, далі починається друга зміна. Тобто ми готові, але от як тут бути? Сьогодні, дай Бог, щоб вона не була, але буває по декілька разів надано. Тобто є питання відповідальності. У нас є укриття, по всім нормативам у нас укриття готові 2 серпня. Два міністри, міністр нашої освіти і міністр внутрішніх справ, покійний Монастирський, який загинув у катастрофі, знаєте, провели на базі нашого університету всеукраїнську нараду з питань готовності. Показали ті укриття, які у нас є. У нас немає жодного бомбосховища. Бомбосховища у нас в університеті, не тільки у нас, жодного немає. Що таке бомбосховище? Там повністю приміщення, повністю ізольована, автономна система життєзабезпечення і так далі. У нас укриття. Укриття – це на базі підвальних приміщень. Але вони пройшли атестацію, да? За актом прийнята Державна служба надзвичайної ситуації, де СНС прийняла це. Не всі укриття, які у нас є в університеті, прийняті в експлуатацію. Але ті, хто є, що у нас є, відповідають нормам. Там для студентів і вивчальних і інших працівників, які стоять, є нормативні. На цілих 60 метрів на одну особу у нас більше. Тобто тут з цієї точки зору все у нас є. Є питання у нас певні такого загальноуніверситетського характеру, загальнодержавного. От зараз, з 1 липня, почнеться вступна кампанія. У нас 93 освітні програми рівень бакалавра, 87 рівень магістра і 31 програма підготовки до докторів філософії по старому кандидату наук. Що в минулому році виявилося? Ми набрали бакалаври 3280 осіб. 3280. Це на 500 осіб менше, ніж позапрошення. І куди вони кишнулися? Вони кишнулися в західні регіони, зокрема два львівських
університети, вони попереду нас. І Чернівецькі, і Тернопільські, всі приросли студентами. Першокурсникам і бакалаврам. На 500 ми набрали менше. Це на 3280 було б на 500, було б 700 згадку. Але одночасно, це вже парадокс воєнного стану, воєнного часу, ми набрали приблизно на 500-600 більше магістрів. Тобто тих, хто із хлопців, які не встигли знайти собі інше місце перебування, значить, вони зараз і зараз вже йдуть. У нас є такі плани унікальні. Наш випускник колишній, спеціаліст, спеціаліст, прийшов, каже, я хочу вступити на магістра. Мені кажуть, за віком ви начебто, ні, мені це потрібно. 50 гаків в один рік, хочу бути магістром, зрозуміло. Тобто два роки. От вам реалії нашого життя, ось так от. От, тобто ми думаємо, що вже по магістрам ми знову наберемо більше, це зрозуміло чому. Знову мали йде в аспірантуру, всі захотіли бути науковцями. Обрали цей, як казав Менделєєв, тернистий шлях. От так от обрали. А взагалі, от тиждень тому виступав заступник міністра Михайло Вінницький. Наш міністр, інститут нашого міністра, він дав прийомно такі цифри. Зараз за межами України понад півмільйона школярів, 500 з гаком тисяч це школярів різних, від 1 по 12 класу. З них 26 тисяч зареєструвалися в проходженні національного міжпредметного тесту, тобто ЗНО. ЗНО – то більш складна ситуація, а зараз тут запрошені процедури, проходять студенти, майбутні студенти, абітурієнти, 26 тисяч за кордоном. Тобто хочуть, будуть повертатися, не будуть повертатися, поки нічого невідомо, але дистанційна форма навчання дає такі можливості. Тобто зареєструвалися і зараз проходять вони тестування на щодо вступу в українські заклади вищої освіти. А у нас що? От 1270 наших студентів зараз за кордоном. Ясно, вони повернуться сюди, хтось повернеться, безумовно. Але скільки повернеться? Знову ж таки, дистанційна форма навчання дає можливість навчитися. Але тоді виникає питання, на кого ми працюємо? Тому що повинні працювати в нашу державу. 96 викладачів зараз також знаходяться за кордоном. 96 викладачів із 1500. Ну як робити? Це також велика кількість, і от зараз у нас проходила конкурсна процедура. Ви знаєте, викладацькі посади виборні, конкурсні. І от там обов'язково присутність викладача. Жінки приїхали, а хлопці і чоловіки не приїхали. Бо назад можна вивезти. І от така ситуація, тобто це біда. Біда, це серйозно, це загальнонаціональний рівень, ця біда. Ну, а от якщо ми ж розглядаємо зараз питання паливно-заправних комплексів, як раніше казали в відомому фільмі «Волга-Волга», а призводи ні туди, ні сюди. Так само без пального, ні туди, ні сюди. Це серйозніша проблема. Фахівці всі, я хоча навчався у нас в університеті з першого курсу, але я з іншої спеціальності. Ну, тим не менше, доводиться займатися цими питаннями. От дуже приємно, що асоціація велику увагу приділяє, приємно, і академія також разом із міністерськими структурами навчального процесу. От приклад дуже приємний. 9 студентів наших пройшли черговий раз, уже другий раз пройшли практику в аеропорту Шопена в Варшаві. 9 осіб, правда, тому що хлопців не випускають. Зараз там на рівні Кабінету міністрів щось там входять, виходять пропозиції, як це зробити, щоб на практиці випускали студентів. Хлопців дівчат випускають, так. Але дивіться, тут так можна це так просто. Брало участь 9 осіб.
польська сторона профінансувала, організувала, все було чудово. Знову хочу подякувати, подякую асоціації, академії і Міністерству культури за це. Але тільки 5 осіб із 9 приїхали з України. А четверо – Норвегія, Словакія, Польща. З Норвегії навіть прилетіла Шопена дівчина. Ну, ви знаєте, тут четверо із 9 знаходиться за кордоном. От вам з одного боку це добре, да? Вони набувають досвіду, набувають мовної підготовки. Це так. Але знову ж таки це питання, ми для кого повинні готувати традиції? Для нашої ж держави, в першу чергу. Рано чи пізно війна закінчиться, то справа політики найбільшого питання це вирішувати. Але ми-то на своєму місці повинні займатися більш докладно. І простими словами тут не скажеш. Все, що ми можемо, ми робимо на своєму місці, в цих стінах. Ну, зокрема, у нас 49 освітніх програм. Викладання ведеться двома мовами. Або англійською, або українською, або і англійською, і українською. В залежності від наявності студентів. Ну, знову ж таки, це приємно. От ті, хто володіє англійською мовою, розлітаються і тут, в Україні. У нас же багато фірм, і це приємно. Але основна маса орієнтована туди. От така біда. Проблема практики, проблема практичної підготовки дуже гостро стоїть перед нами. Тому що ну, на кафедрах вони навчаються, на кафедрах, і ми знову ж таки на кафедрі направляємо їх на практику. Це ненормально. Практика повинна проходити в реальних умовах, в умовах реального виробничого середовища. От як я вже один раз підкреслив, як говорив Патушек, і не тільки там. От до нас зараз звернувся такий потужний агрохолдинг Мірону з МХП. Ну, називається Мироновський, а штаб партійного збройного в Києві, тут на Теремках. Це огромний агрохолдинг, а йому потрібні фахівці, які обізнані, що таке літак, що таке гелікоптер, літак, що таке безпілотна авіація. Перевозити добрі, перевозити вантажі і так далі. От зараз вже наші фахівці, викладачі, вийшли на виконання договорів. Вони вже вийшли за межі України, вже десь на Балканах там декілька в них філів. Тобто зацікавленість в авіації як такої є, хоча відсутність ну, закриття повітряного простору дуже серйозно обмежує наші можливості. Дуже серйозно. Ми ж знаємо, що відбувається в аеропортах, всіх аеропортах. Ми не можемо готувати з точки зору льотної практики пілоти. От три дні тому була вкладена, в п'ятницю була вкладена угода між чешськими урядами нашим, а підписання угоди було тут, виділяється 1 мільйон євро чешським урядам на підготовку пілотів наших. Але ж вони як хочуть, щоб вони там готувалися. Значить, що це означає? Для кого вони будуть готувати? Для себе. Повернуться вони сюди? От в чому біда. Тобто, вони ж не дураки також. Гроші просто так ніхто не виділяє. От за 1 мільйон євро виділяє. Тобто, теоретична підготовка тут, так, да, вроді би, наче хто. Але вони ж прив'язують до себе туди. Все, до навчання там, практика реально там, і все. Ясно, що вони їх заберуть. Так, знову ж таки, проблема. Як нам бути в цій ситуації? Одним закінанням халла-халла, бо як теж на Востокі, старше не буде. Тобто це серйозна комплексна проблема. І вона вирішується зараз на полі бою, ну і політиками в тому числі. Будемо сподіватися, що це закінчиться і все у нас буде добре. Ми сподіваємося на це, так воно і буде. Саме впевненість такої треба жити. От таке. Ну, якщо казати в деталях там по якихось чутках, то одне вистачає. Одне вистачає. В першу чергу, безумовно, це кадрова проблема. Кадрова проблема кадрів вистає з кожним роком. Бо утворився розрив між тими, кому зараз там 50-60 років, тим, кому 20-30.
20 еще рано, вот там, там 30. Вот разрыв 10, против 10, говорю все. Это две керівники в середній ланки, їх не вистачає. Це наслідки тих буреломних 90-х і початку 2000-х років, коли всі йшли туди за воду, тільки не за парти, не за науку нікуди, а за швидкими грошима. Вони і зараз така тенденція є. Але той факт, що у нас зараз пішли в науку, під дією різних обставин. Це біда. Це біда, звичайно. Ну, нічого, треба сподіватися. Шановні колеги, я вам дякую за увагу, багато часу у вас зайняло. Хочу побажати вам плідної роботи, а з вашого дозволу я вже відкланююсь, хочу вам ще дякую за запрошення, побажати всім вам доброго. Я хотів би, щоб ви затримались хвилин на 5-10, якщо можна, я скажу декілька слів. З вашого дозволу. Добре, дякую. Да. Там у мене сидять клієнти, мають дуже чекати. Я розумію. Я теж дуже радий і задоволений. По-перше, всім добрий день, шановні учасники нашого заходу, які ми організували, завдячуючи керівництву університету безпосередньо Анатолію Васильовичу, Сергію Олексійовичу і інших, які надали нам таке вільне обладнане приміщення, де ми зібралися і хочемо поговорити іменно про паливно-газові комплекси, їхні проблеми, і що ми будемо робити завтра, коли буде покритий ревітаміційний простір, відкрите небо, і ми запрацюємо, як ми готові до цього відкривання, і коли все у нас вийде. Ну, я ще раз дуже вдячний вам за те, що ви так уділяєте увагу до асоціації, і ми стараємося, і допомагаємо, і допомагаємо і з практиками якраз, і Віктор Іванович тут працює, який безпосередньо був учасником нашої домовленості в Варшаві. Це буде і подальшому, не тільки в Польщі, ми говоримо з Будапештом, хоча там такі відносини у нас є зв'язки, гарні зв'язки з Норвегією, про яку ми тут говорили, і ми збираємо туди делегацію, яка подивилась, як 46 аеропортів Норвегії керуються і як вони управляються державними органами влади, яку увагу на ці аеропорти, 46 аеропортів на 5,5 мільйонів населення, яка увага приділяється авіації. І каже Норвегія, чого я туди хочу поїхати, ми там вже були, дивилися, і ще раз нове керівництво Міністерства Державіослужби, і підберемо і науковців, і тут Україну, вони подивилися, як все це організовано. Може, перейняли? Норвегія теж не член Євросоюзу і керується тільки нормативно-правовими актами Євросоюзу, які вони приймають як закон для них. І в Брюсселі прийняли, а вони виконують всі вимоги, всі ті, що там записано. Нас сьогодні дуже турбує паливно-заправний комплекс. Тут маса проблем. І скільки ми не говорили, і на яких рівнях не говорили, поки дуже-дуже медленно все це проходить. І розробка, і впровадження, і інформація, і все остальне. Тому що ситуація для нас незрозуміла. Незрозуміла. Я, ось тут у мене ціла папочка звернень всяких, які ми писали і до міністра, і до голови Державіослужби, і в парламент, і будемо вже звертатись до РНБУ. Тому що паливно-заправний комплекс – це дуже безпечний напрямок в авіації.
там повинні бути жорсткі конкретні умови, вимоги, які вже прийняті і виконуються в Європі і в світі. У нас ще ми користуємося нормативно-правовими актами, які були до 91-го року. І максимум, що ми можемо сьогодні сказати, це ще при пану Братусу, коли він керував ДП «Украдія-ГСР», була відпрацьована інструкція 416 в 2006 році. І оця інструкція ще діє. І вже 10 разів мінялися ці всі нормативи, а вона ще діє. І ніхто за це поки не несе відповідальності. І ми сьогодні запросили всіх, хто причетний до паливно-заправних комплексів. Тут і науковці, зрозуміло. І тут у нас і Міністерство економіки, енергетики, тут у нас і представники технічного комітету 38, який опрацьовує і розробляє і погоджує ті стандарти, які відпрацьовані. Тут на місцях і сьогодні в онлайні, скільки у нас людей в онлайні сьогодні? Тут у нас 20 чоловік, в онлайні, мабуть, чоловік 20. Всі дивляться, а що ж далі? Як ми готові і чого ми чекаємо цього всього? Програма у нас є, вона не зовсім сьогодні буде виконана. Тому що, якщо я назвав Міністерство енергетики, ТК, ми запрошували ще і Міністерство інфраструктури, я його так коротко називаю, і Державіослужба. Державіослужба – наш регулятор авіаційний, який якби керує і організовує, контролює і організовує всі виробничі процеси, і в тому числі і в авіації, в тому числі і в паливно-заправних комплексах. Ну, бачите, нам сказали, що будуть, прислали листа, вчора ми отримали, що їх не буде, дуже зайнятості. Ну, це. І зараз відсутні, і от цього ми говоримо, і не знаю, в мене просто слів не вистачає до тих осіб, які приймають такі рішення. Є у мене ще таке питання. Один із пунктів, де ми хотіли трошки послухати, це пункт, по-моєму, п'ятий нашої програми, де ми просили іноземців, зверталися і до поляк, зверталися і до естонців, щоб вони нам розказали, як організовано і працює паливно-заправний комплекс у них. Що це таке? Ну, ми просили російсько- чи українськомовних, у них таких людей не оказалося, а ті, які є, які здібні розказати і знають ситуацію, якраз в відпустках і в Естонці, і в Таліні, і в Варшаві. Но ми домовилися про наступне, що наша задача, я беру на себе таку відповідальність, що ми організуємо робочу групу, науковці, практики, виконавці на містах, може і розробники, щоб поїхати туди на місце і подивитися, як вони це організовують. Щоб вони поділились досвідом і допомогли нам у тому, щоб ми теж перейняли європейський досвід, оскільки ми, по-перше, сьогодні є, незважаючи на все це, воєнний стан і всі остальні обставини, ми є якби країною, яка відкрита
для європейського інвестиційного простору і ми в співпраці, а там багато зобов'язань є у цьому договорі, який підписаний і повинен був пробачуватись і по паливу, і по аеродромам, і по всім остальним об'єктам аеропорту. Є над чим. Так я беру на себе таке зобов'язання, щоб організувати цю робочу групу 4-5 чоловік і все-таки поїхати в ту Варшаву, поспілкуватися з їхнім таким генеральною компанією, яка забезпечує заправку повітряних суден і контроль качества і все те, що необхідно, забезпечує безпеку цієї авіації з цього напрямку, все-таки поїхати в Orlando Aviation. Там є така паливно-заправна компанія центральна польська, і розібратися, поки поговорити з ними, поспілкуватися, може теж запросити консультанта до нас, щоб він нам допоміг, як перейти на ті умови. Це наше зобов'язання, і ми думаємо, що ми його до вересня місяця виконаємо. Хотілося б ще сказати декілька слів, і я чув у вас і попросив затриматись. Все-таки ми звертаємо вашу увагу і будемо говорити з ректором, що все-таки нас цікавить якість підготовки персоналу. Сьогодні є питання. От, мало того, що воно все дистанційно і останні 3 роки взагалі збито все це з курсу того, який у нас був і який ми знаємо. От, тут треба звернутися іменно до вас з тим питанням, що все-таки треба організувати настоящу підготовку персоналу, інженерно-технічного персоналу для паливно-заправних комплексів, щоб це були і кафедри, може бути і якесь відділення факультету, щоб дійсно, щоб ми на місцях могли отримати фахівця, який знає, що таке паливо, що таке спецрідини, що таке обладнання, яке використовується при обслуговуванні в аеропортах, ті ж і спецмашини, і склади, і лабораторії, і все. Оцей фахівець нам такий потрібний, комплексний фахівець, який знає толк з цього напрямку і може спілкуватись на любу тему. Тобто в нас приїжджають авіакомпанії на аудит, провірить, готовий, допустимо, аеропорт регіональний чи центральний для прийому повітряних суден їхньої компанії, нема з ким говорити. Не в темі. Люди з сторони прийшли, зайшли туди-сюди, там може один-два фахівці, і то вони в зміні десь, які ще щось з тих часів знають. А так, я наскільки спілкуюсь і з авіакомпаніями, і з іншими аеропортами, і з ІАЗою, був на Генеральній асамблеї Ради, Міжнародної ради аеропортів, був у Римі, виступав там. Також було засідання керівників аеропортів Європи в Варшаві, теж виступав. Були, я був не один, делегації наші були, ну, нас поважають, нам хочуть допомогти. Ніхто ж не може оформити, що треба і навіщо. І хто, вони ж говорять, що ми навіть на гуманітарній допомозі можемо вам допомогти тому. І запросити, і обслужити, і дати документи, і поспілкуватися, і все. Ну, от будемо організовувати, як і потрібно. Так що, от якось треба обдумати, тому що паливно-заправні комплекси – це те, наскільки небезпечна така галузь і робота, що там повинні бути настоящі фахівці. Ми сьогодні ще почуємо, які є недоліки. Кожен буде розказувати і офлайн, і онлайн.
що треба зробити і які у нас недоліки є. Давайте ж якось разом і будемо. Мені сподобалось, допустим, відношення до аеродромної частини роботи. Так, Державіаслужба проявила там свою настойчивість і все, і ви зробили так, що ми перейшли на 39-й регламент Євросоюзу, і сьогодні сертифікація аеродромів проходить за цією процедурою. Вже деякі аеродроми сертифіковані. Да, тут немає питань, ми це підтримуємо і привітствуємо, як говорять. Но в той же час сьогодні переходимо на європейські форми контролю і перевірок і допуску до роботи замість сертифікації декларування. І бачимо, що відчуваємо опір, що цього не треба робити, хоча закон вже прийнятий і він повинен бути в дії. То хтось зацікавлений сертифікаціями, сертифікатами з провірками і тому подібне. Є європейський опір і досвід, де все це розписано і ми повинні туди перейти. Тому що завтра все-таки буде та перемога, до якої ми прагнемо, і треба буде працювати, і ми будемо членами Євросоюзу, і на нас будуть дивитися, як на тих людей, які не здібні, чи я не знаю, як можна це назвати. Тобі хотілося б всіх об'єднати. І щоб всі зрозуміли, що ми ні на кого не хочемо нічого наговарювати, ми хочемо, щоб проблеми, які сьогодні є в авіації, в тому числі в паливно-заправних комплексах, вирішувалися, щоб була якась програма, щоб на наші листи відповідали. Не просто так відписали, почитаємо один лист і зробимо аналіз цього листа, цієї відповіді. Це не до мене відносно, це відношення до, по-перше, до асоціації, а во-вторых, до всіх членів асоціації. Я маю в виду, що так же не поступають. Що всі говорять одне, що давайте щось робити, а другі говорять, у нас все зроблено і нічого не можна здвинути з цього області. Давайте гуртуємося, будемо довіряти один одному, організовуватись і виконувати те, що ми повинні виконувати. А ми будемо допомагати як громадська організація, яка сьогодні нараховує своїх 80 членів з 13 країн світу, в тому числі і аеропорти, і авіакомпанії, і всі провідні організації цивільної авіації України. Рад і думаю, що ви мене підтримаєте в наших рішеннях, які ми хочемо відпрацювати і все-таки задати ті питання, які я підняв. Дякую. Так, я ще два слова, Дмитро Васильович, хочу нагадати. Голосніше, я прошу голосніше, тому що мікрофон той, який на камері, не має тої потужності. Прийнято до уваги. О. Я ще хотів наголосити, що цей захід присвячується славній даті 90-ї річниці заснування нашого університету. Тут було все сказано вищим переконувало. Мені залишається тільки виказати сподівання, що цей наш захід буде сприяти виробленню нових концептуальних підходів до вирішення тих проблем, які сьогодні були зазначені. Бажаю всім, звичайно, творчих успіхів, бажаю всім здоров'я, миру і перемоги. Все буде Україна. Да. Я, Анатолій Васильович, можна на хвилиночку? Да? Тому що тут прозвучало, що у нас не ведеться підготовка фахівців по паливно-заправному комплексу. Значить, ну, у нас на кафедрі хімічної технології,
Напрям хімічна технологія і інженерія. Але я просто тут Анатолій Васильович, щоб він правильно зрозумів, що ми такі готуємо фахівців. У нас дуже потужні курси, технології, технологічне обладнання паливозаправних комплексів. Я відповідаю за ці курси. І на третьому, і на четвертому курсі ми навчаємо. Єдине, що не йдуть в аеропорти. Да. Те, що ми маємо посилити цю підготовку, абсолютно з вами згодом. Тобто гармонізувати наші робочі плани, тобто у нас спеціальність, вона є. Готувати готуємо. Збільшити якісь дисциплін, зробити акценти, це ми можемо. Звичайно. Тому у нас є 8-9 пункт нашої програми, який каже, що можна. Дякую за запрошення. Дякую за можливість висловити свою позицію керівництва університету. Здоров'я вам всім, пане товариші. Так, продовжуємо нашу роботу. Панове, ми передаємо слово Олександру. Я буду як ведучий сьогоднішнього заходу. Значить, ми вже детальні слова були сказані, так що переступаємо до програми конкретної сьогоднішньої. І хочу запросити до голову комітету Павла Мастильних матеріалів до слова про стан сьогоднішнього нормативної документації. Хоч у нас і аеропорти, авіаційна галузь взагалі не працює, але ми повинні готуватися до цього моменту, коли вона запрацює, і бути максимально готовим до початку авіазаведення. Я два слова хочу сказати, що у нас в асоціації, яка працює сьогодні в робочому режимі, в обличному режимі, проводимо засідання, буваємо на містах, допомагаємо на телефонах, що кому, де, як, що з прилетіло, коли вилетіло, і це ми в курсі справ. У нас ще організовані 10 комітетів. 10 комітетів з основних напрямків діяльності аеропортів. В тому числі в ці 10 комітетів входить і комітет паливно-мастильних матеріалів. Його очолює Сергій Беченко, практик, який скільки ти років вже? 30 років з ПНМЕ, і у нього заступник, начальник лабораторії роботи Дніпро Шевченко Марина, і секретар Трофімов Ігор Трофімов. Тобто команда професійна, і науковець, і практик, і ще й якість. Якість – це лабораторія, якраз та, яка підходить. Тобто комітет сильний, проходимо ми всі ці діла. І останнє засідання було у нас в 21-му році, а документи, які ми оформляли і з якими ми зверталися, починаючи з 15-го року, ми будемо настаювати на відповіді і конкретні, які. Так що вибачаюсь за те, що я вклинився. Я прошу голосніше тільки говорити, щоб нас було чути, щоб на тому кінці ефіру. Сергій, давай розказуй, що у нас сьогодні, який стан сьогодні в аеропортах з паливно-заправними. Стан нормативно-технічної документації. Так. Ну, в зв'язку з тим, що ми останнє засідання комітету проводили наприкінці 2021 року, на початку 2022 року у нас почалися воєнні дії, війна, так скажем, то при аналізі, при підготовці до доповіді, я взяв за основу презентацію 2021 року. Вона майже не змінилась в тому плані, що він в українській нормативній документації в нас практично не було. Причина, що
Тоді, в 21-му році, мені зазначили, що в Україні прийнято технологічний регламент по авіаційному паливу, який більш технічний регламент. Було впроваджено. Але при аналізі стану, скажімо так, міжнародної документації, це другий рік. Було опубліковано три бюлетня, які стосуються контролю якості авіаційного палива в Шетейбе. Я більше, ніж впевнений, що до технічного регламенту ніхто ці зміни не був. Вони касаються випробувань на електрокондуктивність, водовідділення води в паливі, аналізів. І, ну, на жаль, змін як такових у нас не проходить. Тому, ну, нормативну документацію, як я вже раніше зазначав у 21-му році, ми можемо поділити на 4 напрямки. Це загальні нормативно-технічні документи з технологічних процесів авіаційного паливного забезпечення. Це до цих документів ми можемо віднести там 416-й приказ, який розроблений в 2006 році, на даний час вже потребує явних змін, оновлення, суттєвих змін, да, оновлення, тому що, ну, це стосується і протиожеледного комплексу, протиожеледних рідин, які теж займається служба авіаційного паливного забезпечення. Також потрібно розглядати європейські нормативні документи, які джиги. У 21-му році ми наприкінці року розмовляли, в вересні були прийняті документи джиг-1, джиг-2, джиг-4. Після нашого засідання в аеропорту Галицькій проходила перевірка аудиту зовнішній авіакомпанії чеських авіаліній, на якому мені повідомили, що у джига є новий тип документа, це документ по системі менеджменту безпеки праці, безпеки та охорони навколишнього середовища, згідно якого з 2022 року він є обов'язковим до виконання у Європейському Союзі і підлягає перевірці, і також на просторі, куди літають європейські компанії. В Україні, не знаю, хтось відслідковує подання таких документів чи ні. Є друга група, у нас стосується, це безпосередньо контролю якості авіаційних матеріалів, протиожеледних рідин, палив, олив. Третя група – це у нас будівельні норми, за якими ми повинні будувати об'єкти авіаційного забезпечення. На даний час у нас відомчі будівельні норми, які були розроблені ще при Радянському Союзі, вони відмінені, Україна на заміну їх нічого нового не визнала. І на даний час у нас виникає такий вакуум, згідно якого після закінчення воєнних дій більше ніж впевнений, що нам прийдеться відновлювати приблизно 80-90% аеропортової інфраструктури і авіаційного паливного забезпечення. Тому що навіть не від того, що вони постраждали внаслідок а в результаті руйнування старості, 30 років, на даний час кожному об'єкту.
Об'єкти старі, на даний час вони не використовуються, іде фізичний знос значно більший, ніж в процесі експлуатації, тому що майже все обладнання стоїть пустим. А це негативно впливає на його технічний стан, корозію і все. Да. Тому перед тим, як ми будемо вводити ці об'єкти в експлуатацію, ми обов'язково всім службам йдеться пройти технічне обстеження. Відповідно, ми отримаємо звіт, і в більшості вони будуть негативні. Відновлюється якими стандартами, на даний час не зрозуміло. Тобто є така проблема. Спеціалістів, на жаль, я не зазначав. Ну, наш інститут, університет не готує. Немає спеціальності, яка б готова проєктантів технологій чітко зробити. До цього ж ще у нас є проблема в тому, що Україна, вона прийшла до документу Росія, це документи ПАО. Корсія. Це схема компенсації та скорочення випадків вуглецю для міжнародної авіації. Згідно... В якому році писали? Тут третя, у мене третя версія, то, що я знайшов з відкритих істочників ІКАО. Це третя версія цього документа. І це ІКАО до цієї схеми внесено Україну як країну, яка підписалась до цієї схеми. Це говорить про те, що нам необхідно отримати якісь технічні вимоги до інстатування, які б забезпечувало видачу цього палива, екологічних палив, САП, як їх називають. Тому що за технологією робіт в нас виходить те, що змішування екологічне паливо, воно утворюється шляхом змішування палива вже Тайван, ну, палива для реактивних двигунів та присадок, які повинні змішуватись на останньому етапі, а не безпосередньо на території аеропортів, складів аеропортів. На даний час не один аеропорт не знаю про цю проблему. Не знаю, які технічні вимоги по обладнанню можуть бути виставлені до такого обладнання. Обладнання, технології. Технологія обладнання, так. Тобто у нас виникають такі от проблеми. Ще в принципі, по документам контролю якості ми в кінці 2021 року розпочали роботу з ТК-30-місцем. Я, на жаль, за своїм фахом трошки відсторонений від цього процесу. Тому по питанням контролю якості, це краще розкаже Марина Шевченко на Фінляндії, що він буде. Представники ТК-30-30. Так, а ще я хотів зазначити, от у мене було тут в рамках підготовки, я знайшов в архівах лист роз'яснення Державної авіаційної служби ще 15-го року. Давай, скоріше шукай. Ну, я знаходив свій того часу на старому сайті Державної авіаційної служби. Це був лист Державної авіаційної служби, підписано на тодішнім головою ДАСУ Антонюком, в якому йде роз'яснення щодо того, як використовувати міжнародні документи. І
Зміст цього листа каже про те, що в зв'язку з тим, що Україна є членом ІКАО, ми повинні виконувати документи, які розроблені та затверджені цією організацією. І останні абзаці, тут де я за їх зачитаю, тут дословно, щоб буде. Дотримання їх положень, таких документів, вважається для держави обов'язковим, в тому числі і при розробці внутрішніх інструкцій, які регулюють діяльність на аеродромі. Отже, якщо керівництво циркуляри та технічні інструкції набули чинності, установленої конвенції порядку, вони є чинними для України міжнародними договорами і підлягають неухильному дотриманню і в разі, якщо національне законодавство не відповідає положенню міжнародного договору, застосовується положення міжнародного договору. А національне законодавство має бути приведено у відповідність до правил міжнародного договору. Разом з цим, відповідно до статей 26 та 27 Віденської конвенції про право міжнародних договорів, кожен чинний договір є обов'язковим для його учасників і повинен ними добросовісно виконувати. Учасник не може посилатись на положення свого внутрішнього права як на виправдання для невиконання ним цих договорів. Тобто, ну, тут виникає питання, коли і хто з нас займеться розробкою приведення нашої нормативної української документації до відповідності до євростандарту. Тим більше, що ну, керівництво нашої країни залучає, їздить зараз по країнам ЄС і залучає країни ЄС до підтримки щодо вступу України в АУ. Тобто ці питання у нас є нагальні. Так, основне питання, основне питання сьогодні, оскільки ми готуємося до модернізації відновлення, відновлення це ДБН, державно-будівельні норми, які потрібні проєктантам, які потрібні будівельникам, так як це зроблено сьогодні за допомогою НАУ, з кафедри аеродромів, яка відпрацювала ДБН по аеродрому. І практично вони готові вже на затвердження. Тому що сьогодні один практикант не візьметься за об'єкт паливозаправочного комплексу, якщо не будуть цих норм. Ні, тут хочу сказати так. Державні будівельні норми щодо будівництва об'єктів нафтозабезпечення, вони є. Але якого року? 94-го. Ну, вони більш-менш відповідають для об'єктів зберігання автомобільних інших, да, АЗС, воно ще може відповідати. Але в авіації є більш суворі вимоги і відповідні, і відповідно вимоги до устаткування, яке повинно бути, яке не охоплює ці державні виплачі. Там дуже суперечливо. Ми ще нічого не бачили. Тому є також, це не тільки стосується, допустимо, авіаційного поводного забезпечення. Є вимоги, стандарти, наприклад, як вимоги пожежної безпеки, які у нас в різних документах різні вимоги навіть до розміщення складів нафтопродуктів в аеропортах. Тому що 205 приказ бачить одні відстані. Постанова по службі пожежної безпеки бачить інші вимоги. Тобто у нас є неузгодженість в самих документах. Відомчих документах. Так, відомчих документах. Так от, наприклад, те, що стосується документів, наприклад, таких як будівництво,
2011 році був прийнятий ДСТУ по будівництву вертикальних резервуарів, які зроблені, я так розумію, там відсилка йде на ГОСТ Росії, в якому також, якщо взяти до документів більш ранніх, я так розумію, коли Росія розробляла свої документи, вони викидували якісь певні абзаци з радянських документів, щось своє додавали. І є такі моменти, які не узгоджуються. Це, наприклад, геометрія, саме простіше, це номінальний розмір резервуару відповідає геометричному розміру, що неможливо, тому що в резервуарі є якесь технологічне обладнання, це пеногенератор, що не дозволяє наливати вже повний резервуар до повних геометричних розмірів. Є там інші моменти. Сам ДСТУ, він якби відміняє, він прийнятий у 2011 році, він відміняє документ вже до 1994 року, але він відміняє лише частину, ну більшу частину цього ВБН, але якусь частину він залишає діючою. І цей ВБН у нас діє там на 20-15% від своєї суті, і цей документ у нас все одно залишається. Це призводить до якихось помилок в проєктуванні. З проєктантом технологій у нас, на жаль, немає в Україні. Там 2-3 чоловіка, але вони не зможуть забезпечити всі потреби аеропортів України. Ну так, ми готові до відновлення. Це вплине на відновлення технічної бази. Ми повинні з вами, практиками сьогодні, хто працює з нормативними документами, відпрацювати лист-звернення до центральних органів виконавчої влади, в якому стані сьогодні знаходиться одне, друге, третє, починаючи з ДБН і закінчуючи технологічними інструкціями, положеннями і правилами, вимогами. Так? І указати, що от такий стан, давайте робіть. Тому я звертаюся до всіх, що у кого є які пропозиції, які, з якими вони знає недоліки, з якими вони сталкувались у себе там, на виробництві, на своїх складах, на своїх базах, в своїх лабораторіях. Що от така невідповідність, я вже не говорю європейським стандартам, я говорю, хоча би воно відповідало одне одному. Як ти сказав, що одні відомчі документи нормативні говорять за одне, другі за друге, і зрівняти і порівняти їх не приходить. Тому таке звернення ми будемо готові, зробимо такий аналіз. І прохання до всіх все-таки дати нам свої зауваження, свої пропозиції по тому другому. А в остальному ми проконсультуємося з іноземними фахівцями, щоб вони нам підказали, а як вони перейшли до європейських стандартів і нормативів. Окей? Це запишемо в протокол і як ми вийдемо на таке, щоб це не була, щоб не придумали там науковці чи там це повинні більше практики. Вони сталкуються там з проектами, з будівельниками, з пожарниками, з усіми ділами, щоб ми відпрацювали цю ситуацію. І все-таки, щоб вона була в відповідності до європейських норм. Дякую. Вибачайте, що я тут прийняв, що не можу розводити. Так.
Так, ми можемо, Соня, ми можемо почути від присутніх на онлайні, які, може, в них є якісь запитання. Я хочу... Дозвольте. Так, да, будь ласка. «Укравіасервіс», я генеральний директор Юхно Кирило. Петро Іванович, дуже слушна від вас пропозиція щодо звернення. А в мене трішки таке підкоригувати. Давайте, можливо, звернення не з проханням, давайте робіть, приводьте у відповідність, а з пропозиціями, що на погляд асоціації та її членів давно назріла необхідність привести у відповідність такий-то наказ, наприклад, той, що ми говоримо про заправлення, та 2006 року, у відповідність до сучасних реалій, і дати їм пропозиції 1, 2, 3, 4, 5. І я думаю, ми в колі колег можемо працювати і в комітеті, і з Сергієм Юрійовичем, і з іншими фахівцями, і дамо їм вже конкретні пропозиції. Хай вони поміркують і, можливо, вже погодяться, або навпаки дадуть нам якісь своє бачення. Ну, зрозуміло, так, тому теж підходить. Ми поки чекаємо ваші пропозиції і як ви бачите, що вам сьогодні заважає нормально організувати виробничі процеси. І в будівлі... Ні, воно у нас все налажено, ми працюємо, а може... Так. Хто ще може, є питання у когось? Аеропорти. Онлайн. Аеропорти. Є бажання висловитися від аеропортів? Дякую, тоді ми йдемо по плану далі. Бачите мене, чуєте? А, так, будь ласка. Добрий день всім, хтось мене знає, хтось не. Я начальник служби паливно-мастильних аеропорта Львів. З кимось ми зустрічалися, з кимось не. Слушна пропозиція від «Укравіасервісу» однозначно. І питання настільки давно. Колись, пару років назад, навіть Петро Іванович мені дзвонив, ми з вами спілкувалися по телефону, якщо пам'ятаєте. Так. Нам конкретно всім буде складно кожному в одиночку зробити щось. Все ж таки, курірувати би ви мали всі наші питання, пропозиції, авіасервіс правильно підказав, давайте організуємося, доведемо ці документи до одного знаменника, і нам всім буде легше, всього-навсього. Ми це, я думаю, повинні зробити. Зараз озвучувати, які питання є, які нема, трошки буде складно і будемо затягувати ефір. Але просто, щоб це не було так, що ми сьогодні поговорили і знову до якогось моменту ми це можемо забути. Ні, воно нам потрібно було ще вчора, хоч бажано зробити завтра. Ну, така би моя пропозиція була, щоб чим швидше, тим ліпше. Дякую, ми зрозуміли. Єдине прохання так. Давайте так. Ми, в принципі, проблеми знаємо, і ми їх формулюємо і робимо. Але щоб вони не були відірвані від життя, від практики. Тому ми все-таки просимо вас надіслати. Пошта у вас є, контакти є, ви все знаєте, все маєте. От. Будь ласка, протягом тижня надішліть нам, будь ласка, ті моменти, які ви вважаєте, ну, конче необхідні для цієї справи. Ми будемо формулювати і, може, виставимо на сайті проєкт цього листа для того, щоб ви ознайомилися і на нашому сайті. Тому слідкуйте за оновленням нашого сайту і дивіться там новини, ми це опублікуємо. От. Звичайно, дуже добре, дякую. А треба, щоб підключилися всі, тому що в нас одні нюанси, скажімо там, Івано-Франківськ, Ужгород, немає значення, Жуляни, Київ і багато аеропортів, другі нюанси. Якщо всі підключаться і зберуться зі своїми пропозиціями, буде зовсім інакше, чим хтось один буде щось говорити. Так би було практичніше і теоретичніше. Дякую. Дякую. Хочу... Хочу в цьому питанні зазначити, що Національний авіаційний університет готовий долучитися до розробки нормативних документів
робки, розробки, інструкції, узгодження відповідно з вимогами сьогоднішніх міжнародних правил, стандартів, рекомендацій ІКАО. Ми знаємо про всі ці вимоги. І ось на курсах підвищення кваліфікації ми про це в аеропортах розповідаємо. Але дійсно немає документа нормативного державного. Ну, єдине, що треба якось з державною службою узгодити це питання. Ми готові долучитися в активній фазі і напрацювань дуже багато. Фактажа знань дуже багато. Тому можемо бути корисними і з радістю будемо долучатися. Зрозуміло, як ми підійшли по ДБН-ПРР, десь допомагали, десь щось там консультували, і на нормальний документ, який практично вже завершений і де затверджений, щоб прийняти для роботи. Тому що то, що буде до чого, не зовсім. До цього було там три документи, радянські. Радянський, більше того, я думаю, сказано, що таку міністерство приводить. Це погоджено з паном Калиновим. У цю групу входили наші правові спеціалісти. Ми вийшли з ініціативи. Ну, але це не просто, як кажуть. Але, на жаль, це було сприйнято неправильно. І ця історія на цьому не закінчена. Тут присутній брат, учасник тих колізій. От, можливо, він не скаже, чому це не сталося. А у мене сталося таке враження, що це він з якихось причин не зрозуміло, просто не потрібно. І так воно все забулося. Повторно виходить з цієї ініціативи, я вам скажу відверто, вже не було бажання. Тому ваша ініціатива, я її, звичайно, підтримую. Працю руки, бажаю. Ні, ми звернемося. Це ж моє зауваження, яке зараз прозвучало. Прошу врахувати. Так, ми в своєму зверненні скажемо, що кафедра готова. Вона знає ситуацію, знає нормативи європейські, і готова виконувати і допомагати впроваджувати. Хто замовив, з ким відписує договір, і хто відпрацює технічно за те. Тут виникає ще наступне питання, то в тому, що навіть якщо ми розробимо документи, я вже казав, що за 2022 рік комітетом ДЖИК було випущено три бюлетені, що стосувалося контролю якості авіаційного транспорту. Тобто нам необхідно також розробити механізм, який би відслідковував ці зміни в міжнародній документації. І в зв'язку з тим, що ми все ж таки йдемо до вступу в ЄС, Україна вступає у ЄС, нам просто необхідно, щоб або міністерство, або державна служба, в зв'язку з тим, що ми повинні виконувати документи ІКАО, які посилаються на міжнародні стандарти, нам треба просто створити перелік документів міжнародних, які затвердити на державному рівні. А для того, щоб вони, та як вони всі майже на англійській мові, щоб кожен не переводив по-своєму, нам треба зробити просто офіційний переклад цих документів. Я вважаю, що це... Ну, ми перейшли до ТК-38, до їх задач, їх можливостей. Да. Тому я хочу так пару слів сказати, нагадати раніше про те, що ми коли зустрічалися в кінці 2021 року, ми провели аналіз і після засідання нашого комітету ми направили в ТК-38 листа з переліком нормативної технічної документації, які необхідно нам поновити, ну, в смісі не поновити, а прийняти до
до виконання, так? Щоб вони були обновлені. І після цього ми не маємо зворотньої інформації, зворотнього контакту. Яким це чином, чи було це зроблено, чи не було це зроблено, в якому стані воно зараз, хотілося б почути. А після цього ще почути Мецстандарт, який працює в парі з ТК-38, ТК-38 виробляє, а Мецстандарт, він сертифікує чи ліцензує лабораторії ПНМ, які працюють про підприємство, і на базі тих стандартів, які розробляє ТК-38. Тому слово вам. Міненерго. А, вас спочатку. Тоді вас такі. Тоді Міненерго теж вас ще йде перед стандартами, які затверджують Міненерго. Я прошу до слова пані Чайковська, так? Да, слухаю вас. Тільки я? Або може на моє місце, щоб ближче до камери, щоб вас чули. Доброго дня, дякую за запрошення. Дозвольте презентуватись. Чайковська Олена, державний експерт, директор ради нафтогазового комплексу Міністерства енергетики України. Що хочу зазначити, що міністерство приділяє велику увагу до безпечності та якості водойм. У 2015 року працює технічний регламент щодо вимог до якості бензинів та дизелів. Також розроблено технічний регламент вимог до складників. І разом з Національним авіаційним університетом України був розроблений технічний регламент щодо вимог до авіаційного бензину та палив для реактивних двигунів. Так, цей технічний регламент був затверджений постановою Кабінету міністрів 26 травня 2021 року, номер 523. На дату годину цього технічного регламенту встановлено вимоги до характеристик авіаційного бензину, додаток 2 до реактивних двигунів А1, а додаток 3 до вимоги до характеристик палив для реактивних двигунів МАРФ-1 та реактор. Зазначені показники якраз розроблялися Національним авіаційним університетом України. Органам ринкового нагляду за якістю авіабального цієї ж постанови кабіну було визначено Держенергоінспекцію. Саме вона повинна здійснювати контроль за якістю авіабального. Разом з тим, ця постанова не набрала чинності, зважаючи на і вона наразі відтермінована. І вступає в дію через рік після припинення або скасування воєнного стану. Ну, для того, щоб цей технічний регламент повноцінно запрацював, Міненерго повинно ще затвердити перелік національних стандартів для цілі застосування цього технічного регламенту. І станом на сьогодні немає відповідних чинних національних стандартів для формування даних переліку. Тож для проведення самооцінки відповідності вимог технічного регламенту та контролю якості авіаційного пального та палив для реактивних двигунів необхідно розробити відповідні дослідження, що є наразі самим нагальним для контролю якості пального. Ну а я думаю, що далі якраз по цим тестам більше скажуть представники технічного регламенту. Ми також. Давайте, може, питання є до кого? Питання є у присутніх на онлайні до представника Міністерства енергетики? Ну так, так впровадження в отих всіх нормативів і вимог. Постанова може бути прийнята і впроваджена через рік після закінчення воєнного стану. Так, це рік ще потрібен для того, щоб органи оцінки і відповідності отримали нагоду відповідну акредитацію. Ми цей термін спекуль проходили до регламенту по справному указу, і я хочу сказати, що період акредитації для органів оцінки відповідності затягнувся десь 1.5-2 роки. Щоб отримати тільки акредитацію.
Тому це потрібно. Вони здійснюють цю акредитацію, вони там свій є порядок, подання документів, сертифікація лабораторії і так далі. Ну, це те, що стосується контролю якості. Це контролю якості. А що стосується технічних вимог до устаткування та... Вибачте, Міненерго, це виключно за опалювання. Да, це я. Без опалювання, вони... Опалювання це трошки не наше, це мабуть. Це мабуть. Скажіть, а от те, що ви вже зробили, воно сьогодні відповідає міжнародним стандартам? Розроблялися портал, коли ми з шкільною працювали, це упав всі вимоги, якраз реклама, да, ні. І ще розроблялися. Ми вводили вже показники, то ви ще не були прийняті, це європейські, але вони вже були в нашому. Європейські кожні рік переглядаються. Якщо є буде там, я просто що я казав, 2022 рік іде зміна в показниках. 141 бюлетень, це початок року, і в кінці року йде зміна 144. Там показник саме до того. Ну да. А контроль це за якістю включити до нашого попереднього цих підход. Ми ще не готували ці напасти, бо я кажу, що якраз саме проблема стоїть в тому, що немає листопів, які ми можемо затвердити. Вони для того, щоб діяти технічний регламент, потрібно підґрунтя. А підґрунтя не нормативні стандарти. Де СТУ? Водяки фактично, поки що, на жаль, не всі. Так, ми свого часу навіть зверталися. Не може діяти технічний регламент без керунця, без державної інфраструктури. А у 60 стандартів треба розробити. Пані Олена, а у вас є система моніторингу європейських стандартів у цим GIGI, система моніторингу? Так, це вже представники, як не буде краще. Ми також від імені ТК-38 раді вітати вас. Знову раді тисячі на такому плані, на такому плані, за плані, за плані, за плані, за плані, це дуже важливе питання. Що хочу сказати, що, на жаль, дійсно, наші сусіди, Російська Федерація, багато чого нам накопила. Агресія. Накопила нам, не тільки задав волі горя, а горя людям, а й нашій роботі, наших, ваших спільних. Тому що жити потрібно, я думаю, все закінчиться. І дійсно наш ТК відповідає за стандарт, за забезпечення, за нормативи, за інвестори. Але дійсно до нас на сьогодні сьогодні середень, у нас звертається з іншими проблемами. Ми дійсно співпрацюємо з Міністерством оборони, з тими збройними силами. Є такі питання, які не стосуються не самого нормативного, а не нашого паливомастильного. Це стосується палива для нозової авіації. На жаль, сьогодні використовують джек, той який так, але для нас відбувається це питання. Тому зараз ми таким питанням займаємося і плануємо. Ми думаємо, спільно з вами ми плануємо з цього питання. Ми задаємо декілька маленьких МПЗ, тому що великі не дають працювати, ви знаєте, постійно прильоти. От, і плануємо організувати таке паливо для нашої нозової авіації, яке нахайно потрібно до нас, від нашої авіації. Все-таки, я думаю, рік-два і ми будемо у нас. Тому ми повинні готуватися. Я думаю, у нас сусідні повинні заспокоїтися, ми повинні готуватись. На жаль, все це паливо, масловиве, як ми кажемо, там масловиве, все це імпортувалося. Більшості з Російської Федерації, сьогодні. Тому білоруська, тому нам, звичайно, потрібно мати свої вітчизняні продукти. І ми плануємо, хоча наша ТК це так громадська структура, яка відповідає за стандартизацію, але ми і вирішаємо такі питання, тому що постійно до нас звернення будуть вести, будуть створювати організацію, наших вітчизняних
мало на стене питаются, тому що стосується надмістрової авіації, то, що стосується авіаційних вигонів, і авіаційного масового вигоню, теж поділу, я не закрою. Ну, я думаю, от сьогодні наш ТК, секретар Верховної КРА, до цього виконував нам. Ну, ви знаєте, більшість з нами знає, що ми хотіли далі працювати, і ми будемо працювати з вами спільно, але, на жаль, так класно вставили, що деякі структури думали, що наш ТК – це структура заробітних грошей. І прийшлося тоді із НАУ секретар переводити на карат. Так вийшло, що общість, тому що були подарки тут, і, як-то, може, є мільйони наші старіці. Речі, тому що прийшлося тоді наш секретар ТК-38 переводити на іншу інстанцію. Ну, це нам не мішає працювати сьогодні, і ми були член нашого ТК. Я думаю, ми далі будемо спільно працювати, особливо по проблемам нормативного забезпечення, але ми спільно матеріали. Ну, а сьогодні я коротко там виправляю, дуже важливо по скрім. Пам'ятаю. Ми там ніби. Які проблеми нормативного забезпечення, що стосується аеропланового забезпечення, будь ласка. Так, дякую за надане слово. Ми будували презентацію, тому навіть не почали, що нас запросять сюди, тому що ми ще не знали, що відбудеться така зустріч. Що ми відчували, тому почали відчуватися заздалегідь. Те, про що казалося, воно більшістю увійшло в презентацію, тому я хотів якось так не затримуватися, якось обзор повідомити, але я так бачу, що деякі питання будуть детально говоритися. Продовжувати будуть детально говорити. Все стосується і вимог до палив, методів контролювання, ну і взагалі технічного регламенту, технічного впровадження технічного регламенту, тому що це нагальне питання. Ну, поки я чув вступні слова, я хотів сказати, що, на жаль, жалко, що не присутні представники Державної авіаційної служби і Міністерства інфраструктури, тому що це організації, від яких залежить складання системи цього всього напрямку. Ну, якщо, як показує вже досвід, якщо це нема, кому очолити, тому проявляється, що треба очолювати системні сили. Вічної волі немає. Тому що систематизування, планування, розроблення нормативних документів і інші нормативні документи, це повинен скласти цю систему цих документів, ієрархію цих документів. Ну, Міністерство там або Державна авіаційна, нема. Можна не давати якісь там, в буквальній мірі, вони очолити повинні ці дії. Так, коротенько про наш технічний комітет. Як вже сказали, що це контакти для звернення. Подальше, тому що вже будуть такі звернення. Може трошки. Презентація залишиться, вона буде надана усім. Це коротенько наш склад технічного комітету. Більшість ви маєте змогу бачити. Також з контактами кожного, посадою і контактами для подальшого спілкування. Сподіваюся, що ми обов'язково будемо. Так, це коротенько про напрямки діяльності технічного комітету. Тобто технічного комітету сюди входить, в принципі, усі напрямки діяльності, що стосовно, починаючи з нафти і закінчуючи спеціальними людинами, і деякими технічними моментами, які пов'язані з обігом, визначенням кількості і так далі, методами контролювання. Коли складали презентацію, ми нормативне забезпечення системи авіаційного забезпечення я поділив на 4 розділи. Це стосується нормативних документів щодо вимог та методів контролювання. Перше – це повноваження технічного регламенту, друге – це національні стандарти, що містять вимоги до авіаційних моделів, третє – це методи контролювання. І четверте – це різні керівні документи, які допомагають впроваджувати всі зазначені вищі вимоги. Так, як зазначалося, було впроваджено в 2021 році знову затверджений технічний регламент.
штучну рекламу, положили на рекламну паузу. На реактивну паузу. Ну, так як це регламент, наступне пам'ятати, він дуже довго приймався, розроблявся, і він, ну, не можу так сказати, що на момент затвердження він трошки застарів, вже на момент затвердження. Тому що, якщо там дивитись, читати його, то там передбачено що оцінку відповідності, ну, тут треба розуміти, що реактивне паливо буде імпортуватися в Україну, і паливо повинно проходити оцінку відповідності. Національний виробник – це окрема історія, але все одно його обсязів в нас не буде питати до нашої цивільної авіації. І передбачено, що оцінку відповідності може проводити або виробник, або уповноважений представник. Ну, як правило, імпортом займаються компаніями, які, ну, на потреби, які займаються. І вони не відносяться до категорії виробників, до уповноважених представників. І подальшому було, ну, як, наприклад, по порівняту технічного регламенту автомобільних палив, скрапленого газу, додано вже імпортер і розповсюджувач. Ці терміни, ці не враховують цьому технічному регламенту. Тобто, я так вважаю, що він повинен ще допрацюватися навіть за цінами банку. Значить, це отака, яким способом працювати? Зміна технічного регламенту постанови Кабінету Міністрів. Це робоча група, не то робоча група, це позиція, то ініціатор. Міністерство. Ну, ці пропозиції повинні не бути там досі, що вона повинна бути однією пропозицією, тому що ми далі будемо розглядати, я думаю, що можуть бути ще там доповнення від себе. Я хочу зазначити ще раз, що до технічного регламенту, так, він мислить там три додатки. Це вимога автомобільних бензинів, паливо GT1, ТСВ, ТРТ. І технічний регламент, відповідно до закону про технічний регламент та оцінку відповідності, технічні регламенти складаються будь-які з метою захисту, в першу чергу, безпеки людини, охорони колишнього середовища і так далі. Ті показники якості, які містять додаток 1, 2, 3, не обов'язково, щоб вони відповідали всьому нормативному документу на продукцію. Ну, тоді, коли став, ну, мабуть, вибрали такі показники основні, які там впливають. Ну, опять-таки, це не факт, тому що якщо буде готуватися зміни, також можуть бути або додані, або, навпаки, щось недолучені. Значить, проаналізував технічні додатки до технічного регламенту, нам встановлено, що у нас з трьох додатків є тільки 10 професіональних стандартів. Це по 7 показникам якості. Для впровадження технічного регламенту, то що ви кажете, необхідно розробити не менше 35 національних стандартів, методом перекладу в основу взяти СТНД. Ну, просто я хочу там ще перемагу сказати, що європейський досвід. Ну, що стосується авіаційних палив, то в нас є стандарт на GT2 – це американський СТНД, і бензин авіаційний – це теж СТНД. Європейських стандартів немає на це. Ну, щоб... це щодо останнього етапу, воно є. Ну, в тому, що міжнародна авіація, вона розподілила обов'язки. І раніше те, що стосується самих матеріалів паливного світу, то цим займалися лабораторії, наукові інститути Америки. Те, що стосується обладнання, воно все віддано на розсуд Європи, цим займається Європейський енергетичний інститут, асоціації різноманітні. І воно йде в такому ключі. Тому ми кажемо про європейське, тому що ми йдемо в Європі. Але насправді світова авіація, вона розподілена. І от якщо взяти документи УПАО 99-77
який регулює авіаційне паливне забезпечення для всього світу. Там йдуть ссылки на конкретні інститути, і там є перелік документів, які розроблялись, якою організацією, бо воно розподілено між цими організаціями. На яку ми теж будемо справи? Ми не кажемо, що це повинні братися стандарти сьогодні європейських. Це повинні досвід. Ми повинні використовувати. Ну, тут, так, це така мабалка, точно, тому що, там, збираючи трошки наперед, я там скажу, що в нас дійсно там вся Європа допомагає в тому числі і по забезпеченню, і провадження нормативних документів. У минулому році, 28 грудня, національна мобільна стандартизація прийнято пакет на 20 268 стандартів. Я в подальшому це скажу. Бо вони розсосуються від цього упали. Це взагалі. Ну, зараз я... Багато галузі. 20 268 стандартів. Значить, у нас для впровадження такого регламенту необхідно впровадити 35 національних стандартів АСТНД. Особливість впровадження АСТНД відповідно до ліцензійної меморандуму, ліцензійної угоди, яке підписало цією організацією Національного офісу стандартизації. Ці стандарти повинні прийматися методом перекладу. Методом перекладу. Це дуже обов'язково, тому що це не дуже швидко. На зараз це навіть не заплановано. Для дуже, якщо так дуже так все ідеально складається, це на розроблення не менше року повинно видатися. На формулювання цього бази, цього нормативного бази. Це він має на увазі медкомпетенту першої сторінки, Окремо, окремо таку галузь, яку хотів би тобі там. Що там забігають, це авіаційний бензин, мала авіація. Авіаційний бензин. У нас відсутні нормативний документ на авіаційний бензин. Тому пропозиція, яку розглядає технічний комітет, це розроблення ДСУ СТНД 910 бензиноавіаційної технічної умови на базі американського стандарту АСТМ 910. А можна одне питання ще на цьому по АСТМ? Тобто, якщо ми того разу на нашій зустрічі говорили про систему контролю якості по АСТМ або про ті, які склалися з Радянського Союзу. І багато лабораторій тоді висувало таку думку, що в нас немає обладнання, то зараз ми вже цю тезу відкидаємо і кажемо, що ми йдемо по АСТМ і треба нам придбати чи придбати. Купувати це обладнання для того, щоб виконувати ці всі стандарти. Я пізніше скажу візюно. Добре, добре. Ні, просто що воно... Воно теж паливо, там паралельно, ось на жетауті, там паралельно прописані і густи. І так. Обладнання, яке є АСТМ і є відповідне обладнання. Тобто цим ДСТУ на ЖЕД-1 ми не загнали. Так, ну переходимо до тут таку буде, я пробігу по цим додаткам до технічного регламенту, тому що там, можна розглядати кожен показник, але тут візуально можна бачити, що червоним це номерування показника, і червоним, що необхідно розробити, його нема. Ну, тобто ви будете бачити, що нічого немає фактично. Ну, ці значить, за основу цих показників взяти СТМД і з цього стандарту, можна розроблятися, взяти перенесені ці стандарти і назви цих стандартів. Значить, до речі, ці стандарти. Ну, вони трошки там переплітаються, тому що нафтопродукти, контроль якості нафтопродукти, багато показників, вони є подовжені. Я маю на увазі, що в автомобільному бензинному комітеті також можуть бути використані. Тут трошки
Да, вони можуть бути, але по автомобільних у нас є європейські норми до автомобільного бензину, до дизельного палива, і там є приводи відповідні ЄН-стандарти. Вони між собою можуть сказати, що воно поставити, але є посилання на СНД. Так, да, це от у нас йде по показникам. Ви розказуєте про це студентам, яка схема взагалі? Я не тільки студентам, ми ще в аеропортах розповідаємо. Яка схема затвердження того чи іншого нормативного? Що починається, чим займається Міненерго, комітет 38, медстандарт? Тобто така схема, я хотів би її якось побачити, як ви цю ситуацію, щоб люди приходили і знали, що це розробляє заявку. Картинка розробки нормативного акта. Робочий план, все передбачено. Якщо ні, то буде перешкода. І передбачено, є стандартизація. І сертифікація. Я не так посилаю. Запросити нас, щоб ми самі допомогли. Далі по додатку 2, це додаток, який в регламенту, який буде вмістити показники відповідно до цих відповідностей, показникам для палива для електронних двигунів вже дивимося. Також ми також бачимо, що така у нас ситуація щодо... Все червоне, все червоне. Скільки у нас роботи? Однак я хочу сказати, що у нас з цього переліку, там багато-багато, по трьом стандартам це долучався великий виробник етилопалива наш національний, який було розроблено, наприклад, три стандарти, які також більше, що вони у нас є. Ось отака, отака у нас. Далі ну, там закінчується додаток щодо GT1. І третій додаток це TS1 TRT. Ну, зважаючи на те, що у нас не залишилось національних виробників TS1 TRT, ну важко себе передбачити, що у нас подальшого ми можемо може хтось використовувати цей. Тому що в Європі, Польща, Румунія, Болгарія всі виробляють GT1. TS1 колись там виробляли, може бути якісь там танкерні поставки, там з Азербайджану, там ще якісь була сильніше. Ну, в технічному регламенту це передбачено само. Також ви можете бачити, що це таке. Такі показники є, і так умовно кажучи, можна використовувати повідомлення за цими показниками. Так що то ще не буду залишатися, значить, за повному слайді, цьому на другому слайді. На другому пункті це слайд, що національні стандарти змогли до всієї палу. У нас є, при цьому у нас є. Чотири чинні нормативні документи, які містять вимоги до реактивного палива. Це висновок 6-го року, це висновок на паливо Т6, Т8В. Ну, це такий стандарт, це стандарт Міждержавної ради стандартизації, був прийнятий методом вкладеньки, автоматично, скажімо так. Тільки наші міністерство не чує Т6, не згадує мені Т6, забудь за Т6. То що кажуть, треба зробити свій вітчизняний такої авіації. Забудь за Т6. Не можна, яких Т6 немає. Так, значить, окремо Т1 ТРТ це організовані стандарти України. Ну, вони чинні до 2030 року. І розроблені проєкти, які ще не прийнятий в зв'язку з тим, що розроблять цього
розробник не до стандарту зараз, скажімо так. Тобто на найближчим часом це питання було довго вже висить, тому що просто повернутися не часі. Так, і треба вже брати вже на ну, як зазначили, коли що СТНД це дуже часто виходять оновлення, тобто все одно і треба враховувати в цій редакції. Він розроблений і для прийняття фактично треба ну, для вас построком, скажу, що десь там до 3 місяців. Якщо все ідеально складеться, то прийняття стандарту на рештунопало буде там. Так, на цьому слайді я хочу сказати інформативно, що стандарти, галузеві стандарти, дійсно, які там до конституційного аеропорта ТСФ-4Т, втрачають свою відповідно до закону стандартизації, втрачає свою чинність в 30-му році. Тому, якщо галузі будуть потрібні такі пало, то треба їх робити на них нормативні національні документи, якщо це потрібно. На ну, національних продуктів цих паливів я впевнений, що вони будуть національні. Ну, складні питання, тому що потрібні чи не потрібні, тому що яка передбачена програма проходження документації до 2030 року, що вони будуть. Наскільки ці паливи будуть використовуватися для проходження ставки, питання. Більше, що ТС-1 компанія Airbus зробила це використання на своїх підприємствах. Там ще є трошечки питання стоять, але так. Вже ж воно вже... Я вважаю... Іде на зборяння і все. Я вважаю, в зв'язку з тим, що Україна планує перейти на зарубіжні типу літаків, то там не паливо буде своє. Ну, я завжди себе те, що я перебуваю, я завжди планувати бути жебраками. У нас достатньо, як уїхати, не займатися цим питанням. У нас є сирена. Відповідно, ви знаєте, як виробляється джаблотин, бо я такого саме розумію ці речі. Ну, повірте, я гарантію обіцяю, що є населення, яке ми можемо вивчити ці балова джаблотин, але вони є Т-6, нема назви Т-6. Тобто можемо, і потрібно нам вже реклама, постійно жебрати в Європі, дай. Можемо, те розумі політична воля, є сили, які хочуть це зробити в нашій країні, а є сили, які не хочуть. Поки йде перетягнуть канаті. Ну, да. Всі, хто дехто за імпорт, а ми кажемо, ні, давайте вже свої хвати буде жебраками. Ми можемо своє зробити, поки буде. Ну, Кременчук вже в той час осилив виробництво вже Тайван. Так. Точно так він може осилити і виробництво паливо для JetBee, воно, по-моєму, використовує. Є, воно зараз використовує. Вони можуть і це виробляти. Ну, то бачите, як далі то каже, життя, є добрі люди в нас в лапках, які зразу тобі повідомляють, вже там, де ми те щось планували робити, зразу було прийоти. Були прийоти, отакі добрі люди в нас є. Тому ми зараз секречуємо, ці речі засекречуємо, і це не ми поїшимо вести зараз. Плани робити на тишину. Плани робити на тишину. Так, я буду продовжувати. Значить, на цьому слайді я такі тут наведені підстави. У нас 1 січня припинила дія, то все цінується стандарти місті, все цінується стандарти року. Це прикладок за ці всі лости, це лости в Україні. Вони все автоматично до цього списку увійшли усі методи контролювання.
ну, в принципі, методи контролювання, ну і є такі ще нові, які виставили ноги, мастил, олив і так далі. Окрім, я хочу сказати, що у нас по тексту забулиться, у нас є такі показники, як металічні домочки, він також втратив чинність автоматично, тому що ну, цікавлена організація щодо наступлення нового стандартного зміну не буде. Так, далі, як я вже сказав, 28 грудня національна організація автоматично прийняла 20 268 стандартів 7 цивільних. Ну, це, по суті, є European Norm на мові оригіналу доступу. І чинність цих стандартів, вона починається з 31 грудня 2023 року. Це переважна, що стосується нашого технічного комітету, це переважна кількість стандартів на паливо та на методи управління палива, комбінних палив. До авіаційних палив можна їх використовувати, якщо на них є посилання. Загальні рухові, наприклад, густина, розпалах, якщо на них є посилання посилання. І вони вже будуть називатися ДСТЄ. Значить, у нас після 1.1.22 року, після закінчення дії усіх листів, у нас на зараз, ім'я наказано національною організацією стандартизації, продовжена дія сумарно 110 листів. Перший наказ у лютому минулому році був ініційований Асоціацією лісових матеріалів. Вони вправилися за розроблення цих стандартів на зміну. І другий наказ це за ініціативи військових був продовжений термін дії на період дії військового стану протягом стану 70 днів після його припинення в застосуванні. Тому там у попередніх слайдах, то там додати та пункти, можна було бачити, що там є там ГОСТ, але як ми не мали прислав, тому що ми вже недоречно послатися, тому що ми остаточно краще цінуємо. Також хочу сказати, це я почув, що там прийняття гостів в якомусь тому році, там методом національної ситуації, методом плану. У нас Україна у травні минулого року вона вийшла із ради і стандартизації дороги та сертифікації СНД. І тому невідомо, яка буде, що буде в подальшому зі відносини з будь-якими гостями. Тому що ці гости вони повинні декаралізатися, активізуватися, вносити зміни. Ну, на жаль, національна стандартизація немає зараз чіткого розуміння, що буде в подальшому. З нашим технічним комітетом представляють такі стандарти. Наприклад, це військовий гостер, це три в'язки, там по густині і так далі. Цільний склад тому, що гости 20-27. Не буде розуміння, але це стосується всіх гостей. Якщо два забезпечення застосовуються там якийсь там один 100 гост будь-якого, то мати розуміння, що це вони не можуть так почасно там прийняти. Ну, резюме, що для того, щоб у нас вирішувати всі проблеми, треба спілкуватися, треба обговорювати, треба доходити до консенсуса, ну і займатися спільно цими нагальними проблемами, які розмішуються. Так, дякуємо за увагу за цю презентацію. Також я хотів вам повідомити, які там поза презентацію. Значить, як я вже казав, що ми готувалися самі по собі, тому що всю нашу нормативне забезпечення ми поділили на галузі і окремо галузі якогось забезпечення. Тому треба працювати в цих питаннях. Тому така у нас така
народити. Я прямо хочу вам сказати, що власне ініціативи технічний комітет звертався до національного органу стандартизації з приводу прийняття джин. Була спілкування з директором стандартизації, і як було надана така порада, або це всі може займатися національним фондом стандартизації, але це буде така історія дуже довга, тому що для того, щоб приймати, то національний фонд стандартизації повинен укласти меморандум та ліцензійну угоду з цією організацією стандартизації. Жоден спеціальний рух. То це може розтягнутися на дуже довгу політику. Другий шлях, як це по іншим таким організаціям стандартизації, так практикується, що зацікавлена організація, державна організація, вона звертається до цієї організації і офіційно отримує цей документ і робить на її базі свій нормативний документ. У першому варіанті, якщо цим займається національна стандартизація, практично може народитися в ДСТУ нормативний документ, ДСТУ, мовно кажучи. В іншому випадку, якщо це буде займатися державна ліцензійна служба, то це може бути якесь там керівництво створене на базі. В принципі, це так подошний документ, але в першому варіанті це національний стандарт, в іншому це керівний документ. Далі хочу сказати, що щодо лабораторії. По-перше, лабораторії РПК вони мають обмежені можливості проведені випробування. По багатьом показникам, які роблять лабораторії, по методам випробування можна перейти з ГОСПів на ЄН і на СТНД. Більшість цих методів вони подошні. Ми так як технічний комітет можемо надати там для якщо буде відповідне звернення чи членів ТК для ознайомлення стандарту для того, щоб ці лабораторії могли ознайомитись, оцінити свої технічні можливості і перейти на ці стандарти. Для лабораторії звертаюся, я раджу все ж таки брати за основу ЄН, ДСТУ ЄН, які прийняті, і СТНД. Переходити і якщо лабораторія має бажання акредитуватися, або вже акредитована, то переходити не гавити часу, а переходити на СТНД, на ДСТУ ЄН і впроваджувати в сфері акредитації туди ці показники якості. Потім хотів сказати, що це більше таке міністерство, така буде інформація, що є такі дві такі конструкції, які також можуть використовуватися аеропортами і авіазаправочними компаніями. Це інструкція 271, 281. Це перша, з контролю якості. 2007 році, 281 це сприймання. Значить, 271 вона вже 2 роки проєкту її існує, і вона повинна на заміну вийти нова версія цього стандарту. 281. Да, а 271 вона стоїть в планах переробки на другі півріччя 23-го року, коли фактично буде незрозуміло. Також це більше таких сказати для підправлення, що ми були більш, тому щоб не затримувати, хочу там вам сказати, щоб це ви врахували. Що у нас війна війною, однак і такі процеси, які навіть подальше можуть заважати забезпеченню авіаційним полігоном. Це цивізм. У нас йде подання за суду і так далі, і так далі. Зараз там повертаються до якихось там знову цивів і врахувати... Комплективний складок, так? Так, воєнник. Так, воєнник, щоб я хотів наголосити, щоб ви, якщо у вас там входять, і є імпортери реактивних палив,
авіаційний бензин, щоб ви врахували, щоб авіаційний бензин не мав такий ціс, що може гальмувати розвиток цього танку. Взагалі цей класифікатор, як і таких, поміняти теж. Тому що авіаційний не це вже ближе як те, імпортувалися ТС, він підбудив спеціальний бензин. І за одного показника. Це був такий, можна сказати, коли довіні завод збирати і збирати. І зима, зимовий період, тоді довелося відрізали кінецький пінь. Тобто не пустися все, лишали там місці суму. Там ось був для першого початку такий найглубший, в спалах був кінецький пінь. Ну, вийшло так, що офіційно склад 90% цього продукту википало 200 грамів. Це що легкий пістолет. А на середній кількості. І говорить, що практично спеціальний бензин вже десь не впало, і почалася це. Тому що там акції залізли. У нас спеціальний бензин 213 був за 1000 літрів, за 1000, а на цей 22. І почалася інфляція. І собі, перед собі там виступали, і собі поступили, що це авіаційне палення, який спеціальний бензин. Ну для чого це робити? Це навести цьому порядку з тими класифікатами, з тими кодами. Тому про авіаційний бензин рахувати його, там небагато його використовується, але це таке... Це більше для загальної авіації, так, це... Так, рахувати це ціна. Значить, також хочу повідомити, що там я просто почув, що... Ну, ми як організація прийшли, що там нормативна рекомендація, ми займаємося сертифікацією всієї відповідності. У нас підприємці працюють аж два аудитора по технічним регламентам авіаційного. Його ще не впроваджено, у нас два відповідні аудитора, які подальше можуть проводити оцю культурність, як робити на перспективі. І займаємося також і сертифікацією управління якості екологічних систем і охоронної праці. Ми хочу там казали, що там посилання чітко, ми також питатися, можемо розглянути це питання, як воно конкретно повинно виглядати, можна працювати. Ну, а хто відслідковує? От ми про це. Ми вчора зібралися і колективом так спілкувалися. Хто відслідковує, йдуть знову з Гречії, з Європи, нові йдуть документи, і хто їх відслідковує на якому етапі, коли актуалізується тут в Україні? Я ще раз ми не готувалися до цієї зустрічі, ми просто завчасно почали такий напрямок просто опрацьовувати, постійно актуалізовувати. Значить, ми звернулися до Національного оборонного спорту організації, який повинен співпрацювати з усіма організаціями, з усіма, які там доречні, різними організаціями стандартизації. Джон Інспекційна група, це теж своєрідна така організація стандартизації, тому що чекінці мають рекомендації. І запитали, чи може бути прийнятий джик у вигляді національного стандарту. Тобто, якщо це приймається, то вже автоматично воно фактично буде відслідковувати. Ми, як я теж не сказав, ми як організація спробували зареєструватися. Ну, ми не аеропорт в Брюсселі, ми не можемо зводити такі витрати, які вони просто не виділяють. Ну, хотіли так, ну, придбати там якусь, ну, вони тільки за гроші. Тільки за гроші. Тому от це от національна фінансова він повідомив. Або ви можете ініціювати, ну, там, нагадувати, офіційно звертатися до них, вони будуть розглядати це детально, щоб підписати ліцензійну угоду. Ну, опять-таки, тут треба розуміти, що любою організацією стандартизації все закінчується підписати ліцензійні угоди за те, щоб платили роялті за використання цих стандартів. Це перший шлях. Або інший, це інший шлях, державна установа може звернутися до цієї організації і домовитися, щоб офіційно отримати цей документ і потім його впровадити як керівний документ. В першому разі він може бути національним стандартом, а в другому – як керівний документ. Якщо буде ваше рішення, ми можемо
є приказ вирішити це питання національного опросу, тобто нас пробувати перший варіант, якщо, як уже вбачається, державна гостинна служба, якщо вона саме вступилась, то факт, що вона буде там в подальшому вирішитися. Але підтримка дуже потрібна. Нема питань. Давайте поговоримо, по закінченню оговоримо метод цієї співпраці в цьому питанні. Все, у мене все. Можна ще одне запитання. Я хочу назад повернутися до цієї 416-го казу, чи інструкція зберігання, заправки, забезпечення. В вашому одному слайді в презентації там було 4 направлення вашої діяльності. Серед них було це вимоги до технічних процесів і так далі. Крім там до якості, крім інших. Чи не змогли б ви все, оскільки є повна паралізація в цьому питанні державної служби, чи не могли б ви на себе взяти цю тему стосовно переробки цієї інструкції, цього наказу, для того, щоб в експлуатантів була професійна, професійний документ, стосовно їх плану дій по переробці з авіабазою. Ну, треба сформулювати ще завдання, щоб розуміти, який обсяг робіт. Тому що Дмитро Валерійович казав, що у нас багато зараз роботи йде в пошуку взаємозамінних і радянських автомобілів. Далі. Це стосується показників якості. Щоб ми не обрали такі показники, що фізично лабораторія аеропорту не зможе їх виконати при контролі лабораторії. Ну, дійсно, це можливо. Ну, тут треба бути замовником. Це у нас презентація є, то у нас є така загальна презентація, це посилання на що? Будь-яка якість. Багін нас може бути зацікавлений. Якесь вже об'єднання, мабуть, державі служба можеш бути? Можеш. Державна громада може. Це є повідомлення, по суті, на тому що це така наступова, ми входимо в усі нецікавлені організації. Автомобільний газ, ну, по нашій там галузі по напрямку. Питання, хочу вам сказати, що приблизно однакові. Тільки підход вирішений різний. У вас такий глобальний, інший там. То ми можемо логістику не вичитати, хоча це не приймається. Ну, кожного відповідь. Зачем? Треба перекласти офіційно. Так. Ні. Тлумачення термінів, технічних термінів. Все, тоді, якщо ми всі питання, є ще питання до аудиторії, до доповідача, до технічного комітету? Немає, дякую тоді. Тоді ще хочеться в цьому питанні заслухати представників Мецстандарту, що вони скажуть стосовно нашого зібрання, стосовно їх планів, їх бачення в цьому питанні. Гришенко Євген, Укрметов Мецстандарт, начальник лабораторії вимірної кількості. Голосніше, прошу. Вимірної кількості комітету Олександр Вікторович. З 2016 року в Україні вступив в дію технічний регламент засобів вимірювальної техніки. Одна з категорій, якому називається динамічні системи для вимірювання кількості рідини, крім води. Доказовою базою для неї є ОІМІЛ-117. І один з розділів там є паливозаправники для авіації. В цьому стандарті повністю описано всі вимоги, всі класи точності, які повинні використовуватися для тієї чи іншої галузі, в тому числі при заправленні повітряних суден.
На даний момент проєкт сільгоспвідності паливозаправники, чи динамічні системи повинні, які встановлені на паливозаправниках, повинні відповідати класу точності 0,5. Тут виникає трошки такий конфуз, тому що до вступу технічного регламенту кожен виробник сам собі ставив максимальну похибку, з якою його природи будуть працювати. І тому виникає така ситуація, що старі прилади мають 0,15 границю похибки відсотка, 0,25. В даний момент все зводиться повністю до однієї норми для паливозаправників, це 0,5%. Починаючи з вступу технічного регламенту, «Укрмета та стандарт» провів оцінку відповідності близько 10 типів приладів, які можуть використовуватися в системах паливозаправних комплексів, які встановлені на автомобілях. Та десь близько 15, які можуть бути встановлені це на нових пунктах для видачі палива. Скажіть, будь ласка, після закінчення, після перемоги, після відновлення перенесення, як буде проводитися ліцензування лабораторії? Воно буде одночасно по всіх, ну як би з нуля, чи це будуть дивитися на терміни, чи будуть, чи не будуть? Як це буде? Справа в тому, що вже стосовно подірки приладів, які в експлуатації, то навіть минулого року вже були звернення до деяких аеропортів щодо того, що їм треба займатися перевіркою приладів обліку. Є які стоять на пунктах видачі, і які встановлені на автомобільному транспорті. Але до квітня цього року діяла постанова 412 Кабінету міністрів, що можна не виконувати перевірку. Зараз питання перевірка відкладається тільки на тих територіях, де йдуть активні бойові дії, а на всіх цивільних територіях, де немає бойових дій, перевірка вже стає обов'язковою. До нас вже звернулися аеропорт Київ вже з заявкою, що вже вони хочуть відновлювати. Вже звертався аеропорт Бориспіль, вже теж заключає договір на роботу. І Львів минулого року звертався, але я думаю, вони вже активно зараз одні з перших будуть. Віктора Петровича я побачу. І один із компаній, яка займається заправкою, Avic Aviation Україна, теж вже навіть роботи в цьому році ми проводили, вони представляли на повітку три машини. Таке питання. При закупці іноземної спецтехніки, паливозаправники, ви робите заключення? Ми не робимо заключення. Тут якраз виникає цікаві сертифікати виробника і підтверджені ЯЗою, що заключення може бути... Справа в тому, що на даний момент між сферами прилади не признаються сертифікати європейські і українські. В Україні, так. Лише провести необхідну процедуру оцінки відповідності. По технічному регламенту 163-й постанови Кабінету міністрів. Він ідентичний європейській директиві 32-й. У нас є декілька варіантів, як виробники проходять оцінку відповідності засобів вимірювальної техніки. І західні наші, не наші виробники, а я маю на увазі, у нас проходять оцінку відповідності. І там у нас є декілька варіантів. У нас це можуть бути модулі там B плюс D, B плюс F. І в залежності від цього, вже коли машина приходить з якими засобами вимірювальної техніки. Від виробника машина приходить.
виробника системи чи виробника засобу вимірювальної техніки. Це в нас різні поняття, бо лічильник є тільки складовою засобу вимірювальної техніки. Складовою системою. Лічильник окремо, це не всі розуміють, на жаль, вже пройшло на 6 років, а все ще немає розуміння в тих, хто використовує. Лічильник окремо не є системою, він не може бути розглянутий як кінцевий, я не знаю, як кінцеве джерело інформації про об'єми та інші величини. Ні, ми говоримо за системи, що це комплексна машина. Тільки комплексна система, не тільки машина, наприклад, базовий склад. Так, ми повинні їх розглядати як системи. І якщо у нас машина приїхала, або представники повинні його подавати як новий прилад, подавати на оцінку відповідності, якщо це модулі BERT-DSR, або заміняти цей прилад на той, що підлягає оцінці відповідності і відповідно вийде оцінку відповідності для цього приладу. Або це стає уповноваженого. Справа в тому, що зараз така тенденція склалася, що деякі представники бізнесу, вони завозять машини не те, що вони в Україні не сертифіковують, ну, системи динамічні, встановлені машини, але і навіть в Європі. Тобто ми зустрічалися з такими, що з Китаю привозять паливозаправди, завозять його на територію України, а потім від органів з оцінки відповідності вимагають, щоб видали якесь заключення. Ту ж саму повірку. От мені потрібно отримати свідоцтво про повірку для того, щоб я міг використовувати цю машину в законодавчо регульованій металургії. Говоримо, ми спочатку, якщо ви хочете щось завести, подивіться, будь ласка, реєстр сертифікатів, що можна використовувати, які виробники, чи на той чи іншу систему, да, сертифікати, що можна, а не навмання, як це робиться деякими представниками. А потім вони продають аеропортам, або тільки аеропортам, а потім виникає колізія. Кінцевий споживач потратив досить велику суму коштів, а зробити нічого не можна з цією машиною, використовувати в комерційному обліку неможливо. Ну все, так, цей момент ми пройшли, йдемо далі. Так, далі у нас стосується європейський досвід, шляхи реалізації програми декарбонізації та переходу до зелених технологій, європейський досвід програми забезпечення заправки. Пані Олена, да, ваш вихід. Так, якщо мені дали ще... Сонечка. Я б розказала. Ми що, без перерви сьогодні? Скільки там той зробив? А тут всього на всього 25 слайдів, тому я так швидко. Ні, ну воно дійсно швидко. Так, ну, пів хвилини на все. Шановні присутні, зараз давайте трохи поговоримо про декарбонізацію, зелені технології, оті сапалива, з якими ми маємо вже мати справу, ну, принаймні найближчим часом. Да? Трошки предісторії. В 2009 році, коли їдемо в ІКАО на міжнародній конференції по альтернативним видам палива, було прийнято рішення про те, що так, ми маємо перейти на альтернативні джерела. І була впроваджена технологія в періоду впровадження стратегічні, короткострокова перспектива, середньострокова і довгострокова. І відповідним чином до 2012 року дивилась, як чи може взагалі принципова авіація полетіти і різні види літаків на
біофіла. І коли вже ці провідні авіакомпанії звітували і виробники, експлуатанти звітували про те, що там вже полетіли, і ви бачили шалене море інформації в цей час, ось десь з 2007 року по 2012, як всі авіакомпанії світу звітували про те, що вони вже роблять перельоти на біопаливі, ну там відповідні були відсотки, не більше 50. В середньостроковій перспективі з 13 по 20 року регулярно Авіатрус нам давала теж інформацію про те, що ми вже не тільки полетіли, а ми вже знаємо, що це паливо дійсно гарно працює, але то є проблеми, як тепер виробляти це паливо. І виробляти таким чином, щоб не були задіяні земельні угіддя, які дають можливість спільноті людській жити і відповідним чином користуватися благами продуктового. І на сьогоднішній день ми з вами знаходимося в довгостроковій перспективі. Ця перспектива має на увазі про те, що, по-перше, зараз літаки вже літають і на регулярних рейсах відбувається ці палива дуже швидко. Є дуже великий такий імпульс стосовно відповідно розвитку по Боїнгу і Ербасу, тут так конкурентна спроможність, хто перший активно буде впроваджувати в паливних системах 100% вже біопаливо. І напрацьовується відповідний досвід з точки зору безвідмовності і працездатності технологічного обладнання паливних систем. Це взаємопов'язано з властивостями біофілів. І на сьогодні ми вже всі розуміємо, що ці паливи вже є. Є відповідні технології, ми зараз побачимо, які вже і сертифіковані палива, сертифіковані виробництва. Тобто запущений цей мотовик, ми вже його зупинимо. І коли ми проводимо курси підвищення кваліфікації в аеропортах, ми кажемо, тут. Тому що це питання, в першу чергу, по суті, буде політичне. Да? Україна готова заправляти органічне паливо, давайте ми будемо в європейській спільноті відповідним чином теж приймати участь у зелених технологіях. І якщо мова йде про саме особливості цього біопалива, то суттєва різниця між випускним паливом і відповідним чином цим зеленим паливом заключається в тому, що воно показує, що у нас є мінімізація викидів. Мінімізація викидів за рахунок того, що ці рослинки, які ростуть, да, вони в процесі росту вживають СО2 з атмосфери і таким чином, умовно кажучи, ми виходимо на нуль при зменшенні викидів. Якщо мова йде про взагалі авіаційну галузь, то 99% викидів авіакомпаній і близько 50 викидів аеропортів пов'язане саме з збиранням палива. І відповідним чином ІКАО встановив, що для досягнення нульових викидів, оце довгострокова перспектива, до 2050 року ми маємо впроваджувати саме SAF паливо. Не паливо з кукурудзи, олії, там рапсу, як раніше було, тому що коли ми починаємо говорити з фахівцями про біопаливо, перше, що ми чуємо, хто ж рапс? Це ж пальмове масло? Ні. Зараз, на сьогоднішній день, сучасні технології виробництва цих самих палив, якраз фокус йде на те, що ні в якому разі не будуть задіяні такі плодородні землі і родючі землі. Екологічні види палива – це взаємозамінне паливо і не потребує переробки паливної системи літака, і відповідним чином
достатньо комфортне для підприємств авіапалива забезпечення наземних служб. Виробляється воно, ну вже зрозуміло, що це, якщо це рослинник, то це ті рослини, що бачите на екранчику, які у нас відповідно, ну так, умовно кажучи, будь-які, да? Або це там рижик, ятрофа, або мікроводорослі. Емірати пішли далі. Далі вони галактити зробили, це ті, що ростуть на морській воді. І хочу звернути вашу увагу на такий момент. Я коли проводжу курси підвищення кваліфікації, у мене ось за цією темою презентація, ну там більше 60 вже слайдів, я їх починала, коли тільки літаки почали літати на цьому пілоті. Потім, після 19-го року, коли я побачила, що Емірати впровадили в життя те, що вони обіцяли у 14-му році, я закрила вже цю презентацію, хоча вам кажу, ну тут вже нема проблеми, питань актуалізувати, тому що вже літають. Що зробили Емірати? Вони сказали, люди добрі, ми в 14-му році зробимо такий, впроваджуємо проєкт, де ми в пустелі будемо вирощувати рослинку на лафіти, використовуючи морську воду, проміжну стадію опріснення, ось показано там, теж за допомогою зелених рослин, і оці галофіти, які там темно-зелені, ми будемо перероблювати в паливо, біопаливо, олійне рослинку. Коли в 19-му році Авіаньюз і Євроньюз нам показали, що вони вже прилетіли на цьому паливі, питання було вже більше. Тобто вся світова спільнота наразі сьогодні вона орієнтована на те, що ми будемо витрати на цьому паливі саме саме. Але мова не йде про те, що це буде стоїти двох заправка літака. Паливо з нафтовою сировиною викопне, воно залишається. А відповідно, сам паливо – це вже авіаційна політика декарбонізації. І відповідним чином всі палива САП, які на сьогоднішній день у нас використовуються в авіаційній міжнародній авіаційній спільноті, є певні відсотки, які дозволяються саме цими технологіями. Ну, що ще? Значить, які недоліки цього САП палива? Ну, це ціна та доступність, звичайно, воно більш дороге, і тут необхідна підтримка держави, да? Тобто це вже можливість як саму авіакомпанії, так і певна така зелена політична орієнтованість. Окрім того, що з аеропортами? Значить, ну, прописується у нас, що да, аеропорти потребують альтернативних засобів. Ну, тут я не згодна з цим, те, що там синеньке виділено. Тому що на сьогоднішній день те, що ми ось бачимо, що це те ж саме паливо, сам паливо, воно йде по дитині вже паливо. Абсолютно ті ж самі показники якості. Єдине, що воно з інших технологій паралельно. Да, там і фішера тропша і так далі, зараз ну, буде табличка. Якщо це біосировина, то те, що ось зараз наукові школи у нас, наукові спільноти побачили, ну, термін придатності. На сьогоднішній день на біопаливо термін придатності гарантія це 3 місяці. Да? Тобто зробили, швиденько заправили, полетіли, згоріли, ура. І на сьогоднішній день все інше обладнання, резервуари, насоси, пункт видачі, засоби контролю, все залишається для джет-аудіо. Тому аеропорта, ну так, морально готуючись, так як ми переходили на джет-А1, маючи СРТ. Да, додаткову технологічну лінію від резервуара до пункту видачі з насосами півтора метра. У 2018 році ІКАО своїм робочим документом
показав нам про те, що сапалови не тільки існують, але є і вже регламентовані технології відповідно до стандарту ОСТМ 10566. І на екрані ви можете бачити оці технології, які на сьогоднішній день не тільки дозволені, вони живуть. Да? І відповідно, хто відповідає за комерціалізацію і реалізацію, які є цього палива, SAF-палива, тобто процес є дуже активний. І одразу, відповідно до цього стандарту, є рекомендований коефіцієнт по суміші, відповідно, GA класичний і GA синтетичний. Да? І ну, зараз ми його називаємо вже SAF-палива. Тобто на момент цього документу 2017 року у нас було 5 вже технічно дозволених стандартизованих технологій, і були ті, які стояли у черзі. Ну, на сьогоднішній день вони вже більше теж отримали відповідні нормативні дозволи. Ось таким чином, якщо подивитися на характеристики фізико-хімічні показники якості, то це паливо, SAF-паливо, воно має певні відмінності від класичного джету, але це не знижує рівень безпеки пілотів і вимог до самого палива. Да? Деякі показники у нього навіть краще, ну, в залежності від технології виробництва. Ну, наприклад, температура початку замерзання у нас, якщо по класичному GTA1 мінус 47 градусів, то по технології ADG, наприклад, да, із бутанол, ось офіційна, перед вами фрагмент офіційної презентації ІКАО, то на цій конференції в нього мінус 80 градусів Цельсія. Ну, краще воно по серці, звичайно, тому що в серці в рослинах майже немає, а відповідно, більше у цих палив енергоємність. Це дозволяє зменшувати кількість палива, яке ми заправляємо, відповідно, тому що енергоємність більше і робота буде на краще. Ну, на цьому слайді мені проведені ось анекс 5 СТМ-7066, який регламентує ці технології. А оці міні-заводи, якщо пан Печірко у нас сказав, вельмишановні, дійсно вони маленькі. І якщо подивитися в країнах Європи, в цій же Швеції, в Фінляндії, лісок, оп, невеличка галявинка, той заводик собі стоїть і прекрасно працює, стружку завезли, реактивне паливо вивезли. Тому я теж погоджуюся, що наша країна має по цьому напрямку розвиватися. Дійсно, ми не покриємо всіх потреб по обсягу палива, да? Але свою певну частку ми зробимо. Ну і наприкінці. Значить, що стосується Євросоюзу? Ми себе бачимо, ми будемо в Євросоюзі, це однозначно. 7 липня 2022 року Євросоюз прийняв рішення про те, що в авіації з 2025 року частка обов'язково впровадження застосування SAF-палива має бути 2%, потім до 40-го року 37% і до 50-го року це у нас довгострокова кінець довгострокової перспективи 85%. Це дуже серйозні такі настанови, і в цьому плані Європарламент обійшов позитивну Єврокомісію. Настанови є, і вони вже починають виконуватися, тому що, наприклад, якщо подивитися Air France, да, французьке законодавство вже ввело все в 22-му році про те, що постачальники палива зобов'язані пропонувати екологічне SAF-паливо в обсязі не менше 1% від цього обсягу продажу авіагазу у Францію. І вони собі поставили теж вже 10 рівні, що найменше найближчим часом до 2020 року 10% пропонування. Тобто тут ось така тенденція. Ну і бачите,
як і обіцяла, вам це поручення. Все, дякую за увагу. Яким чином ви змішували? 50 на 50? Так, ну, добавки цих біологічних присадок до... Не присадок, ні-ні, там трошки, значить, це паливо, це готове паливо, де проходить, це стерні, наприклад, да, в автоцистерні, воно пройшло, воно має свій резервуар, наприклад, з, ну, обов'язково на складі, воно має пройти всі ступені підготовки до видачі і видачі, да, тобто пройти через все. Після цього окрема ТЗ-шка. Окрема ТЗ-шка, яка під'їжджає і заправляє окремо, значить, там все в залежності від того, яка умова договору з експлуатантом. Чи це буде окремий група баків в паливній системі літака, якщо літак стоїть під ну, таким особливим наглядом, да, відпрацьовується, є ж у нас такі лабораторії, які домовилися, да, що вони будуть літати як лабораторії для того, щоб оцінити процентальність паливного обладнання. А є такі, які змішують в кисом баках уже, але окремо заправляється джет атмосферичне і окремо йде джет синтетичного сам-палива. Да. І відповідно там вже розраховуються на місці, який бак скільки заправили. Ну, взагалі група баків. Такі під'їхали під ліве крило, заправили цистерну того і заправили. Тобто склади паливно-мастильних матеріалів, там повинні, повинні мати двохсортову систему, як тут. Ну так, а паливно-заправники йовкості. Паливно-заправні компанії, окремі паливні. Є, ну, мати драйнячі, там, на ЦЦС. А контроль якості проводиться по ході окремо, чи в суміші? Ні, контроль якості. Ні, якщо зміш. То вони на самому складі, то для цього повинні бути... В цистерні воно в резервуарі, немає сенсу його змішувати, тому що авіакомпанія може прилетіти і сказати, а ми беремо тільки 10% ставку, більше ми не хочемо. Тут же ще такий момент. Значить, скільки заправимо, скільки будемо платити за викиди, да, за емісію. Якщо мова йде, літаємо по Європі, то ось Люфтганза, вона ж перша прорахувала про те, що якщо вони запустять з Франкфурта, рейс регулярний і 50 на 50 вони заправляли сам паливо, да, то відповідним чином у них викиди показують, зменшуються. І плата за викиди на 50% зменшується. Тут же тут ще бухгалтерія. Да? Якщо авіакомпанія приймає, що воно 50%, то вони прилітають, кажуть, дайте нам, будь ласка, значить, стільки-то тонн. Свої резервуари можна зменшити. Тут європейці медичні паліони мають знає, тут в бумажках, бо є сапану, а є ще один шлях. Вони вже такі використовували цей стандарт на останній на джет, а вони використовували до 5% до цього ж упаковування чи там інше. Це тоді цілий, з точки зору цілі, це тих цілих, їх там до C22 тягнеться, так? Але вони більше до 5% пішли, ходять на процесі до теки. В основному джет це отримують на поставках до теки. Це такий довгий процес, технологічний, на технології. І фактично цей тих цілих, оцей довгий розвивається, молекули, на більш маленькі, так, а потім гідрується водником, там випочі насичення, утворюється, фактично ці ж вуглеводні, які в цьому залишили. На виробника, виробник процес виробника на залишення, кожен шлях не є, крім цього процесу, і воно вже це джет, і не джет це написано, це так, що там написано, дозволяється додати до 5% рослинної сировини, вид сировини, вуглеводнів для отримання. І тоді ви потримуємо паливо, ідентичне, абсолютно ідентичне вуглеводнів паливо, з випускним вуглеводом
не потрібно там утримуватися там банки, вітамини. Такий теж варіант. Для служб тут проблем ніяких немає. Ну, проблема про те, що більшість водів вони розраховані на один сорт. Двох-сортових сортових систем, як правило, в Україні немає. Тому що вони розбудували при радянському. Ну, дивіться, якщо це паливо заходить, як вже та один, та ж сама марка, ті ж самі показники якості, то якщо воно, наприклад, виготовляється сам паливо, бо ми тут фішератрубша, воно зайде ось як тільки що було. Ну, ви розумієте, зберігати паливо, банки. Віда палива в одному резервуарі ми не зможемо. Хто сказав? А так смішувати те задіймати? Ні, якщо ти пропонується, якщо звучало. Ні, дивіться, тут ви трошки, ну так, не те зв'язали. Чуть у нас є класичні біопаливи, які ми з рослинної сировини виробляємо, та, там де термін придатності за 3 місяці, де дійсно треба, щоб воно було. Це один вид. А є синтетичний вид джета 1, оце те, що я показала, це документи, да, по 17-му році ось ІКАО, да, де там вже ці 5 технологій, пішера, тропша і так далі. Це паливо чисто вогнево. Я не що... Ні, я в одному резервуарі зможу хранити вже Тайван. Допустимо, у мене резервуар пісню. Половину 500 тонн я храню вже Тайван. 100 тонн храню по першій технології. 100 тонн по третій технології. Не треба вам по третій. Ні, ну я вам про що кажу, що... От у мене прилітає одна авіакомпанія з одної держави. Вона хоче мати по першій технології цю стесавта паливо. З іншої країни приїжджає, прилітає третя авіакомпанія, яка хоче готувати. Авіакомпанія прилітає і каже, заправте мені джетей банк. Все. Джетей банк по стандартам від на заход. Я розумію, ні. Ми говоримо про те, що як воно, ну, якщо я, ну, як правильно, ми кожен сорт джиги пишемо, так? На кожен сорт повинні зберігати окремо. Є два сорти паливу, джиги. І ці лінії повинні бути відокремо. Це по-перше. Це вимога самого джиги. Чого вони таке? Ні, джиги так прописано. Це чого саме джиги? На основі чого воно відокремлено? Воно відокремлено тому, що паспорт якості, показники якості є відмінності. Якщо є відмінності, то як ми можемо оцінити якість палива, якщо воно буде, наприклад, змішане? А ніяк. Да? Це те ж саме, якщо у нас, наприклад, був ТС і джиги. Так, да, дійсно, ми маємо його розпаралелити, тому що і все за чого? Щоб лабораторія чітко розуміла, за якими методиками робити показники якості. Але ж паливному баці літака воно все смішується. Якщо мова йде про синтетичне паливо джет, то воно приходить за показниками якості джет і все. І ви кефіром в Африці кефір, молоки, там. Тобто у мене компанія заказує паливо СОВ, я видаю чистий джет і кажу, що воно СОВ. У вас одно підтвердження, що воно СОВ. Якщо я змів в один резервуар 500 тонн джети і 100 тонн СОВ, я видаю, у мене моя компанія прилетіла, запросила чистий джет. Я видаю їй з резервуару, в якому вже є цей сам. Прилітає одна компанія, прилітає друга компанія, прилітає друга. У вас дебет з кредитом не сойдеться потім. Ну так, про що? Подожди.
кстати, я продолжу. Другий варіант, друга авіакомпанія, вона попросила 30% палива САП. Я видаю з того ж резервуару, по документам управляю як САП. Воно ж дійсно САП. Прилітає третя компанія, у якої, яка просить 50% заправу. Як мені зарахувати, з якого слою, як йому видавати? От в чому різниця, тому вони повинні знаходитись в різних резервуарах і мати окрему групу, приймальну, видавальну. Це ще треба розібратися по документам, але я думаю, що... Дуже багато коли впроваджується тематика, коли впроваджується бутанову. Ну, багато завжди будь-яка нова геостопічна, де лише шарування і так далі. Ми пропонували таку схему, я хочу зараз не кажу, що хлопці, давайте так, найдуть такі заправки, готові піти в експеримент. Одна колонка стоїть із чисто угольним планом, а друга з бутанову. І йде прямо заправку в баку. Щоб не було вуга, натягували тест пістолета, звідти де так заправити і таку не потрібно. Ну, не якою таке погодження. Потім ці наші архітектори, теж їм акцизм. Продукти з різними позами, вже різні. Так, вже кажеться, тому вже. Чому це визиває складності для аеропортів? Це треба будувати як мінімум двохсортову систему. Я прошу зараз ці нафтотейки кричать, що впровадження біотинову вимагає того, що ви скажете. Що я прошу вас зробити цю інструкцію, щоб вона була так розрахована? І залучить наші наукові кази. Питання дискусійне, ми його зараз вирішимо. Так, ми вболували. Є прохання заслухати зараз презентацію Ігоря Протимова, також в руслі зелених каталогів. Скільки були? Ну, я за всіх, ну, 10-12, там можна. За 10? Можна за 5. Ні, так, що було. Я, якщо буде час виходити, я буду завершити. Будь ласка. Якщо вас, пану, не затримує. Добре. У нас була державна тема, тобто профінансована дійсно державою, це 18-20 роки, і от результати я хочу показати сьогодні на презентації. Ну, я пропущу, мабуть, актуальність, в принципі, Олена Львівна її висвітила, да? Актуальність впровадження біопалив. Ось. Ну, а мета роботи в чому в нас полягала? Це дослідити фізико-хімічні властивості рефульгульованих палив, саме для газотурбінних двигунів, тобто дослідити термоакустичну стабільність, дослідити низькотемпературні властивості, обґрунтувати ефективність і саме ключове, що ці біопалива наші, вітчизняні, да? А не закордонні. Ну, ось, власне, я не буду зупинятися на цьому слайді, але ми провели дійсно порівняльну характеристику і в якості сировини було виконано дійсно репарт, його багато в Україні і режі. Принципово, якщо так придивитися, то якраз тут можна побачити порівняльну характеристику, саме було сьогодні озвучено щодо впливу на ґрунти, це дійсно правда, бо авіація вимагає великі об'єми палива, відповідно, великих земельних угідь. Далі, ви бачите, порівняльна характеристика була проведена, якраз саме фізико-хімічних властивостей, олій та ефір, а давайте уточнимо, біопалива, ми маємо на увазі якраз ефір жирних кислот, в даному випадку метилового і етилового, знову ж таки, нами вони були отримані. Ось. І, власне кажучи, якщо ви подивитесь коротенько на цей слайд, тут показано, власне, фракція гідроочищення, далі додавання 10% біопалива по об'єму уточнюю, 30% і 50%. Відповідно, було проведено дослідження лабораторні і отримані результати. Далі, так щоб не зупинятися, знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу, що перша колоночка – це був досліджений чистий біокомпонент, а далі біодобавка. Якщо ви запитаєте, які авіаційне паливо брали за основу, ми брали дійсно Jet-A1. Чому? Тому що воно найбільш поширено було на 18-19 рік в Україні.
Далі було проведено дослідження протизносних властивостей. Ви знаєте принципово, що біоскладова вона виступає як присадка. Нам було дуже цікаво, чи покращиться, чи погіршиться протизносні властивості саме авіапалива. Хоча для джип вони не досліджуються, ви знаєте це. Да? Ну, ми встановили, що додавання біоскладової дійсно покращує протизносні властивості. Це видно на цьому слайді. Ну, знову ж таки, мікрофотографії було зроблено. Да, так коротенько покажу. Далі, переваги та недоліки сировини для виробництва біодобавок. Знову ж кажу, що в принципі ми працювали експериментально з режієм Ріпаком, але теорія була проведена, ви бачите, для сонячника, і для атрофи, і для водоростей. Принципово зрозуміло, що для України в якості біоскладової, як сировина, найкраще підходить дійсно Ріпак. І рижі. Чому? Тому що дешевше, сонячник набагато дорожче, ну а водорості – це взагалі дуже дорогий процес, хоча це біопалива є третє покоління. Далі, нам було досконало проведено SWOT-аналіз, ось, щоб коротенько так, ну, ви бачите, що цей процес є простий. Знову ж таки, власне кажучи, біодизельні заводи, які, і, на жаль, існували в Україні, бо зараз це питання їх відродження, вони можуть спокійно виробляти біоскладову для авіації. Ось, ну, власне, проведено сильні, слабкі сторони, ви бачите, що все ж таки є слабкі сторони, що використання таких палив має як екологічні ризики, все ж таки, так має, головне питання, це все ж таки використання земельних робіт. Бо одна справа заправити автомобіль, повний бак 40 літрів, інша справа заправити, допустимо, МАЗ-24, це 90 тонн палива, там умовно так говорю. Це зовсім різні об'єми і зовсім різні посівні площі. Ось, ну щоб швидше, да, фест-аналіз, ви бачите, що ми проаналізували економічні аспекти, звичайно, соціальні аспекти, ось, ну і давайте більш детально зупинюсь на експериментах. Дійсно, на 410-му заводі нам було виділено дослідний двигун, ви бачите, що це був турбореактивний двигун РУ-19А300. Чому саме він, бо стек на 410-му має саме цей двигун? Ми нічого не видумали, ми просто звернулися за допомогою дозволити нам досліди поставити. І що ми побачили? То давайте трішки детально зупинюся. Що перший слайд, як книжка працює, ви бачите, що тяга, ви бачите, що синеньким це чистий джет паливо, зелененьким плюс 10% додавання біоскладової, червоненьким 20%. Ви бачите, що по тязі, в принципі, змін немає. Тобто на тягу реактивного двигуна біоскладова не вплинула. Далі, якщо брати залежність оборотів, да, обертів двигуна і тяги, тут була, звісно, залежність. Ви бачите, що на цьому графіку дійсно додавання біоскладової дещо погіршує тягу на нижчих оборотах. Це факт ми встановили. Далі, витрата палива. Звичайно, ви бачите на цьому графіку, що під час використання додавання біоскладової дещо підвищується витрата палива. Да, вона на 4-5% збільша була. Ну, ви запитаєте, чому? Звичайно, теплота згорання біоскладової вона менша. І витрата палива, звичайно, буде більша. Ось, далі, тиск на форсунках, ви бачите, що практично зміни не провели. Температура газу за турбіною, як мені пояснили на 410-му, це дуже важливий показник. Але він був плюс-мінус, ви бачите, на графіках, майже в однакових умовах, хоча температура газу за турбіною була дещо менше при додаванні біоскладової. Ось, далі, прийомності з двигуна, да? Ну, ви бачите, що якраз на прийомності з двигуна біоскладова впливає гарно. Ось. Далі, ви можете запитати, а чому ми взяли 10-20? Я вам скажу правду. Справа в тому, що ми брали і 40, і 50. Але на 50% ми встановили, тобто 50 на 50, да, що двигун починає різко втрачати тягу. Тобто 20-30%, я вам графіки показую, вони ніяк не відрізнялися. Да? Тобто змін не знайшли. А додавання 50% біоскладової дійсно приводили до різкого падіння тяги двигуна. А для реактивних двигунів це дуже важливий показник. Тому ми далі працювали з 10-20-30%. Більше ми не брали. І саме головне, вихлопний газ. Ось, знову ж таки, ми дані
показники вимірювали на закордонній апаратурі. Можливо, ви пам'ятаєте, Запорожець Олександр Іванович, він нам надав апаратуру за кордону для вимірювання викидів. І однозначно, ви бачите на цьому стовпчику, що додавання біоскладової однозначно призводить до зменшення викидів, як СО2, так і інших параметрів. Ну, за сірку, в принципі, я повторю слова Олени Дивни, що біоскладова, вона, в принципі, не має сірки, тому ці показники також покращились. Ось, далі, було проведено дослідження впливу біорозкладання. На жаль, у нас в стандартах в Україні немає такого показника, але якщо взяти JETA, там є такі показники екологічного біорозкладання. Звичайно, додавання біоскладової в JETA-1 показало однозначний прогрес. Тобто, от ми проводили дослідження на салатах, ви бачите, на редисах і так далі, ну, маю на увазі проявити токсичність і біорозкладання. Однозначно, додавання біоскладової приводило до покращення цих властивостей. Ну, як висновок, от, дійсно, нам було досліджено не лише тільки фізико-хімічні експлуатаційні властивості нашого вітчизняного біопалива. Ми провели експериментальні дослідження на турбінному двигуні, де дійсно дослідили покращення, погіршення. Ну і як резюме скажу однозначно, да? Додавання біоскладової однозначно покращує викиди, тобто їх стає набагато менше. Який об'єм для змішування ми рекомендували, бо нам ще були рекомендації розроблені, не більше 30%. Я пояснив, чому 50 на 50 дійсно знижують тягу для авіації, це нині добре. Ось. Ну і в принципі дані цих досліджень, вони були офіційно опубліковані, відповідні звіти направлені в Кабмін. До речі, ми направили записку в Кабмін, показали, що є, і навіть паливо отримало назву, так? Біо-25. Ну, власне, ви бачите нашу команду, яка приймала дослідження. Ось тут є представники 410-го заводу також. Ну, я вложився в менше, ніж 10 хвилин. Є питання до цієї теми нашої розмови, до біопалива і цього? Є у присутніх в онлайні? Ми всі зрозуміли, що немає. Добре, тоді продовжуємо далі і переходимо до підготовки, перепідготовки фахівців, якого тему цю озвучить Сергій Олексійович Пузік. Будь ласка. Розкажіть, Сергій Олексійович, як і хто його сьогодні готовить, і що треба зробити, щоб підсилити якість підготовки? Зараз буду намагатися. Тому я прошу вас звернути увагу на слайд, тому що там ми зробили таку табличку, статистичні дані підготовки факультету екологічної безпеки і аерокосмічного факультету для паливозаправних комплексів аеропортів України і взяли дані на 22-23 навчальний рік. В першій колонці по вертикалі указана спеціальність та освітні програми. От, якщо раніше, тут ми в кулуарі говорили, про це було все зрозуміло, 16-10 для паливозаправних комплексів, 16-11 для спецтранспорту і всі зайві питання відповідають. Тепер же. Ми маємо на сьогоднішній день наступні. 161 спеціальність, технології та інженерія, освітня програма, хімічні технології альтернативних енергоресурсів. Ось де захована підготовка, я так розумію, інженерів хімотологів. От, цікаво буде присутнім послухати, ліцензійний обсяг складає, на жаль, всього 50 осіб. І всі денної форми навчання. Заочна форма іноземці не передбачена. По курсам, якщо цікаво, зверніть увагу і не лякайтесь. Цифрою 1 позначений перший курс бакалаврат. От, студенти, на жаль, відсутні. Другий курс 11 бюджетників, другий і плюс один контрактник, всього 12. Далі цією методикою, яку запропонував, ви можете побачити, що на третьому курсі всього 9, на четвертому курсі 11. Таким загальним підводим рахунок, не складно нам порахувати 32 особи. За 3 роки ми отримуємо
кадрів для палового забезпечення, більше для об'єктів палового забезпечення. Більше всього це, напевно, все-таки будуть працівники лабораторії ПММ, яка визначає контроль якості ПММ, які надходять, які за ЗС. Ну, можливо, на ЗС. Я тільки що колега сказала, що не всі випускники доходять до авіації і до цих виробничих процесів, про які буде мова. Про це я буду трошки пізніше висловлювати свою думку. Ну і магістратура передбачає тут 11 студентів, які навчаються в нас. Разом всі три. От я не коментую, тут ще для порівняння я зверну вашу увагу ще на одну спеціальність. Ну, ви порівняєте тоді саме, порівняємо разом. От ще де ми можемо побачити підготовку вже інженерів-механіків із застосування ПММ. Якщо перша спеціальність більше випробування і контроль якості, то друга, це я так думаю, до вашого відома, це експлуатація. Ну, ремонт слово відпадає, хоча у нас на робочому навчальному плані була така дисципліна. Напевно, вже зараз йде заміна блоками і більш досконалими. Так от. 272 спеціальність – авіаційний транспорт, освітня програма технології розвитку та технологічного обладнання аеропорту. Ще така приписка. Назва конкурсної пропозиції – це для приймальної комісії. Менеджмент технологій аеропорту. От якщо ви мене спитаєте, чесно сказати, то я не можу конкурсувати, я не знаю, що це можна додати. Віктор Іванович. Не буду очікувати. Тут ліцензійний обсяг 100 осіб. На день 75, заочно 15, іноземців 10. Що маємо насправді? По 4 курсам, які вчаться за програмою бакалаврату. 21 особа бюджетника на першому курсі, 23 бюджетники контрактники на другому, сума 26, ну і далі я буду суму називати. Третій курс провал 14 і четвертий курс 25. Ну, сума складає 76 осіб, плюс 18 магістрів, тобто 104. Ну, що можна сказати про ці цифри? Ну, за ними багато чого можна сказати, якісь висновки. Ну, перший висновок напрошується це, що все-таки, незважаючи на ці рівні тенденції, які зараз мають місце, у нас в країні, НАУ продовжує надавати освітні послуги. Паливозаправні комплекси продовжують все-таки, я почув, функціонувати. НАУ, вони думають про завтрашній день, про воєнний період, і тому їм потрібні цікаві. Готові наскільки цікаві. Ну, це визначить роботодавці, які до першого є. Ну, звичайно, їх послухають, тому що повинен вам сказати, що підготовку таких спеціалістів займалася потужна кафедра технології аеропорту, її останню назву була. Ну, ми готували спеціалістів, які приходили на будівництво і зразу починали там працювати не техніком, а вже інженером. Підготовка була на достатньому рівні. Як ми досягли такого успіху? У нас був постійний зв'язок з виробництвом. От підтвердили мої слова, присутні тут, хто приймав участь в цих процесах. От і це було гарною традицією. От, і Іван Миколаївич Шишко на тому самому високому рівні, і Володимир Денисович Карич завжди проводили наради на базі університету, на базі випускової, де завжди говорять усі питання, які актуальні, які виникають сьогодні. І колегіально, якщо хочете, на здоров'ю шкурму, ми вирішували це все. Ну, от просто не було питання. І це надихало, хотілося робити, говорити. Ми готували все-таки якісні спеціалісти. От присутні тут деякі з них, починаючи
може без мене, як наші випуски. Ну, разом з тим, це були кваліфіковані спеціалісти, так? Так, ми ж працювали. Тому, виходячи із сказаного, напевно, і спираючись на власний досвід, я висловлю зараз свою думку, можете знати, що це мені. Я такий сказав, послухаю ваше міркування. От, все-таки, напевно, незважаючи на все це, от, треба ініціювати питання створення потужної кафедри, яка б об'єднала в одну двох фахівців двох проаналізованих спеціальностей. Одну потужну кафедру. Mm-hmm. І я так розумію, що це дасть більш якісний результат. Не тільки кількісно, я підкреслюю, а якісно. Кількість тут є, я так думаю, виробничі присутні, щоб все-таки в рік випускаючи 20 студентів, можна запросити до себе на роботу когось із них. Я не буду займати ваш час. Постарався коротко, як мені здається, переконливо проаналізувати коротко ці факти, які були наведені. Це підготовки спеціалісти, які мають місце на цьому часу. Я можу продовжувати? Так, тільки голосніше, будь ласка. Пробачіть, якщо що. Це ж вода. Тут ще було одне питання. Я дивлюся за технічні причини змінити повісти кандидат економічних наук коледжа університетського Ігор Яровий, який написав монографію про конкурентну спроможність підготовки фахівців до вузівської підготовки. Дискусія, чи має право на життя цей термін? Має, тому що є наказано 19 року саме про це. От, і на підставі цього вони працюють. Мені доручено було презентувати цю монографію на президії Міжнародної асоціації освіти і науки, і там були експертні висновки. Я хочу декілька слів сказати, що це на часі і дуже потрібне дослідження. Знову екскурс в історію. Раніше, де й присутні тут, знають, що існувала така предвища підготовка, Єгорівське училище було. Звідки приходили до нас студенти, і я вам скажу відверто, вони були підготовлені, були здорові, тому що у них навчальний процес був нерозривно пов'язаний із виробничою сферою, вірніше не так, із практичною сферою, де, якщо раніше ми розповідали, що таке фонтали, інше, вони ще і на місці розбиралися все. Все розбиралися, закритими очима. Так, вони приходили і показували нам, чому їх навчили всі школи. От тому мені здається доцільно оцей логічний ланцюжок, ну, який вже опробував, який вже давав результати. Тому що те, що було таке, він дослідив конкурентну спроможність спеціальності, і там я не знайшов не 161-ю, не 272-ю. Я виказав своє здивування з цього приводу. Він каже, о, це добре, о, так ми добавили. І от він повинен був сказати сьогодні, а який же ми маємо результат. Ну, не склалося. Тому додатково, якщо буде комусь цікаво, поставимо вас до уваги. Таким чином, цей ланцюжок, напевно, доцільно виходячи з цього, які я намагався, доцільно відновити. Більше того,
ми пам'ятаємо, ми займалися свій час виробничим комплексом, навчально-виробничим комплексом, де починалося навчання на кафедрі, а закінчувалося на виробництві. Знову такі особисті навіть, звичайно, в цьому зв'язку давали результат. От у нас стояла чинна за кращими нашими випускниками, а ще краще, ніж у того регіону. Тому, можливо, цю практику треба відновити. Ну, так. Хочу в контексті Сергія Олексійовича доповнити, що ось чого не вистачає, так це взаємозв'язку аеропортам. Тому що ми не знаємо, є заявка, да, на фахівці, в лабораторії чи там по технічному обладнанню. Да, будь ласка, ми ж можемо підготовити ще й з таким керованим напрямком, там, диплом роботу відповідно дати, да, там, по собі. Тобто це вже цільова така підготовка. Ми вирішили записуємо, дати інформацію, які, постійно підтримувати зв'язок з вузом, який готує, з факультетом, бачу. А в мене питання до Сергія Олексійовича. Яка кафедра повинна, як вона повинна називатися, яка повинна об'єднати і технологію, і механіку? Доживемо. Думаю, наперед, що це не важче. Але є приклад, кафедра, яка вже зазначався, а ви говорили, яка займалася цим. Ну, в парадет, звичайно, там історія знала багато перетворювати фахівців студентів. Ми повинні в своєму протоколі нашого засідання записати, що от поспілкувалися з практиками, з науковцями, з Міненерго, 38-й, всіма присутніми, і дійшли висновку, що все-таки повинна бути кафедра, яка готувала комплексний фахівців з комплексним підходом. І там, тому що це речі нерозривні, що від одного залежить друге, тобто від технології і обладнання залежить якість. І воно повинно бути разом. Бачите, в нас так, ми так привикли, це наша школа, стара школа, що ми кажемо, що треба бути і технологом, і механіком, і хімнатологом, і так нас затоварити. А зараз зовсім тавчань, я не знаю, як влазя, інші хочуть сказати, в іншому кафедрі, то на топеровці, наприклад, вона дещо, приклад, до заходу. Ми приходили там бути конференції між Грецією, в тому ж його пали, не комісії, то що він там не сказав, питали, ви часу докладаєте? Я знаю, що там виходиться, і коли ще й конференцію, я питаю, а от та складова, що там вичаровується той темний продукт, що це? Він не знає. Він відповідає за свою частину, і все, вузькопрофільний. От бачу, їх так чекає, він не знає. А ми хочемо зробити так, що ми... А ми хочемо універсати. А ми вузький профіль. Він вже не знає, він знає, що то біодизація, і вам телефір. А хоч там вже відповідається, або катаризатор. Питаю там, а катаризатор який? Ну, там, з чого вже просили? Він не знає. Я спитаю, то інша людина. Я спитаю, він що, так. Тому ми могли все робити. Зрозуміло, так я не хочу там вертатися до старого. Я хочу об'єднати сьогоднішнє з вчорашнє. Саме головне, що молодь не хоче йти вчитись. О, це правильно. А ми хочемо піти по такій схемі, як я бачив, і
вивчали дуже Америці на Заході, що аеропорт, авіакомпанія, де 10 клас, вибирає, дає заяву, хто хоче, ми забезпечимо. Підготовлені учобою, стипендію, майбутньою роботою, це буде у нас. І ви вернетеся, поїдете в академію там авіаційну, де, як ви говорите, що літак розбирають до винтика і складають. От такі от тегі. Ні, не літак, літак. Ні, літак. Нам показували ці джети і говорили, що от наша академія готовить от таких механіків, які займаються цим. Академія, це не навіть не університет. І вони там сидять, вони на стипендії, вони вивчають, вони вертаються, працюють, все починають вчитися. От такий підхід. На жаль, така ситуація не тільки склалася в вашій оцінах оперовців, то закінчиться війна. Зараз хто вже запрацює кремчук, дай Бог, на рахунку хтось оператора немає. Ніхто вже посередині дітей не знає, що це катастрофа страшна. Така галузь, психологічна галузь, це держава. Давайте рішення і поспілкуємося. Для того, щоб відпрацювати оці всі діла, ми все-таки повинні створити ту робочу групу, діючу робочу групу, щоб вона і попрацювала, і відпрацювала рішення, яке б ми виконали, і по якому дали б інформацію усі інстанції, всім виробничникам, практикам, щоб вони знали, що прийняті отакі рішення і такі звернення, надіслані до тих чи інших органів. І ця робоча група, то, що я говорив, вона повинна обов'язково поїхати в Польщу, чи в Румунію, чи в Норвегію, як ми домовилися, і подивитися, як у них організовано процес взаємодії, взаєморозрахунки, взаємовідносини виробничників, науковців, керівників вищих органів влади, місцевих органів, які за екологію сьогодні відповідають, і податок їм треба платити місцевим за те, що ми робимо. Є свої всі нюанси. От до цього треба вернутися, і давайте я звертаюсь і до онлайн, хто приймає участь, що все-таки давайте свої пропозиції, щоб ми включили вас і в робочу групу, і в делегацію, яка може буде поїде обов'язково. Я думаю, що таку групу може чоловік і Олександр Григорович, який ближче до теми сьогодні, він працював із Міненерго, і СТК, і в інституті, і в темі якраз все це відпрацювати, організувати і поїхати разом, подивитися, поспілкуватися, щоб дійсно знайти оту золоту середину, де ми сьогодні і куди ми хочемо і як ми це зробимо. Ще таке питання, що вже заключив. Виходить, що бачили, ми всі зацікавили, що ті наші стандарти з'явилися. Ну, НОС, оцей центр, він не прописує без фінансів одного стандарту. Він має не працює редактування за все гроші. А бачите, фінансова ситуація така знала. Ні, ну фінансова ситуація сьогодні ми говоримо, що нам всі, я ж спілкувався з західними фахівцями, всі хочуть чимось допомогти, хтось гуманітарним, хтось спецтехнікою, хтось у цими ж і поїздками, якщо вони думають, щоб взяти на себе оплату, там і проживання, і харчування, і все таке такі варіанти. Тобто, якраз використати цю ситуацію, поки у нас виробництво ще не працює і не запущено, поки ми ще
не маємо конкретного плану, що будемо робити, коли будемо робити, як воно буде, так дійсно попрацювати, підготуватися, побачити, як воно зроблено, як воно зроблено, як воно працює. І біоопалива, і нормативна документація, і ГОСТи, і ДБН. По ДБНам це найкричущі питання. Ми його повинні включити в перший пункт і сказати, що ми не знаємо, хто буде проєктувати і хто буде технологічним обладнанням займатися. Сьогодні таких фахівців немає. Я знаю по проєктному інституту «Укрзорпроєкт», який займається всіми ділами. Не можуть знайти проєктанта на підряд, який би займався паливозаправними комплексами. І він говорить, от була дві жінки, було, які знали цю тему і вели, і все, вони пішли вже, кого? Ну давайте будемо наймати поляків чи прибалки чи філософічні. Ні, потенціал у нас є, просто його треба дослідити, виявити. Ну і то, що ви говорили. Так. Підготовка фахівців і практика – це взаємопов'язані речі. Якщо не буде такого об'єднання, значить нічого у нас не вийде. Не вийде у нас той фахівець. Тому я звертаюсь до всіх учасників, які сьогодні онлайн, що сьогодні треба думати і запрошувати, що ви можете сьогодні забезпечити практику з цього напрямку там 2-3-5 чоловік. І це вже було. А тим більше, якщо вам потрібні такі фахівці, так з 5 можете вибрати одного чи двох, які вам підійдуть уже по роботі. До речі, зараз у нас наші студенти проходять практику ДП Антонова. До речі, ні. ДП Антонова у нас там і база непогана, і буває теж чому. Ну, лабораторії. Є ж у нас аеропорти нормальні. І Львів, і Одеса сьогодні на Орівні. Зв'язок інформаційний через асоціацію. Через асоціацію у нас є відповідний будинок ПМН, Комітет. Ні, так у вас же ж, от, Ігор, отже ж, це почали один давати. Ні, для об'єднання. Я ж хочу знову мовити, тому що всі ж там ми. А тут останнє питання, що я доповідаю. По підготовці і фаховій ми розумілися, я так розумію, а не підготовка, перехід підготовки визначається вищим кваліфікацією. Тут дуже важливе питання для житєдіяльності. Ці новинки, які у нас на дискусія, потрібно говорити з нами. Тому, все-таки я маленький в історію, при нашій кафедрі був створений центр ідентифікації підприємства служб паливозаправного комплексу. Це один із векторів, була підготовка спеціалістів. Аналогічний агремант і отримала управлення суду. Тому ми зібралися толерантно на паритетних началах поділили цей напрямок і нам тут випав напрямок підготовки підготовки. Ми цим питанням займаємося далекого 2001 року.
От, це було на базі кафедри, на базі навчально-наукової лабораторії, які всі були, от, яка пристосована була для такого рода діяльності. І за цей період ми підготували більше, вийшли у нас підготовки через підготовку, більше 50 співробітників правоохоронних комплексів України. Я не цифрував документи, але там готували лабораторію таку стену для наших підготовки. От я дуже часто цифрував. Ну, цьому сприяв, звичайно, Валерій Шила, такий був мудрий керівник в Держзаслузі, який сказав, буде у нас два центри. От і один з одним буде гарно розуміння слово. От у нас вийшла співпраця і доволі такі продуктивні. Потім почалися різні процеси, і я прийду до реалі в 2019 році. Ми отримали сертифікат Державіаслужби, який засвідчує, що ми можемо проводити підготовку і перепідготовку спеціалістів за програму технології пам'ятних матеріалів забезпечення безпечної авіації. Це унікальний напрямок, тому що ми об'єднали тут зусилля із інститутом ІКАО, із різнопам'ятною Галиною Андріївною Сусловою, про що свідчить програма, яка в мене в руках. І нам вдалося в результаті провести таку роботу, але потім політ, потім війна, і ми цю роботу якось так м'яко запустили. Хоча можна було активніше працювати, але от інформаційний лист ми розіслали з усім цікавим установленим організаціям. Буду чекати кращих часів, щоб продовжити цю роботу. Аграрним курсом в цьому питанні пішла професорка кафедри хімії хімічних технологій Олена Матвіївна. Вона зараз вам розкаже, тому що вона, не дивлячись на ті обставини, хотіла намагатися організувати тим, що вона якось не продовжує. Ту роботу, як хотіла робити. Вона на фільмі подивилася роботу і розкаже, як він буде з цим в Запоріжжі, в Казахстані. Одним словом, претендент на номінацію. Вітаючи перші. А де зараз такі можна всім побачити? За останні два роки більше 200 працювали, є ця статистика. Це у нас інститут непередної освіти національного університету, і цей курс сучасних технологій забезпечення 20 років. І спочатку було так, що ближнє зарубіжжя, тобто бувші радянські аеропорти, да, Узбекистан, Киргизстан, Казахстан, Литва, всі вони знайомі. Грузія, там всі служби ПММ знають нас, і ми з ними підтримуємо це дуже. Наразі, так, воно було. І вдалося ще формувати, принаймні, на сьогоднішній день дуже активні зв'язки у нас з Молдовою, з Казахстаном, Киргизстаном, Грузією. Всі наші служби планового забезпечення теж. І тому той досвід, ті напрацювання, ті фото-відеоматеріали, ті задачі і проблеми, які стоять у ПММщиків в
тих країнах, які я назвала, ми все це розбираємо на наших вищих кваліфікацій. І вони вочию бачать рівень технологічного значення, де закупається те чи інше обладнання, які проблеми з обладнанням, про все це ми розповідаємо. Як з нормативною базою, в кожній країні своя специфіка, але все ж таки з джигами, ось така ж сама проблема, як і у нас. Через один одного пересилаємо там ту версію джига, і таким чином потім проходимо відповідну перевірку, коли приїжджає інспекція ІАТА, яка тому це дозволяє дійсно на сучасному рівні, знаючи проблеми і надури і галузі, вміти розуміти добровічне. Да? Тобто обмінюватися знаннями, обмінюватися інформацією і разом вирішувати нагальні проблеми, які є на сьогоднішній день в нашій галузі. Цей досвід ми передаємо нашим службам аеропорту забезпечення. Ось так, до речі, на часі буде відрядження до керівництва авіапмм Казахстана. Рівень авіаадміністрації Казахстану вийшла зараз на кризису. До більш рівної співпраці, я думаю, що по приїзду можна чином звітувати, щоб продовжувати подальші. От буде питання, уточніть, будь ласка, як там працює англійське судочинство. Англійське судочинство? Так. Казахстані? Так. Ну, так, Казахстан заключив договір з Британією, що вони я на англійському праві. Англійське право, за англійським правом судячи. Це круто. Є такі моменти. Ну, зрозуміло, що у нас є сьогодні де підготувати того, який вже має якусь базу на освіту. Сьогодні ж ротації йде, багато виходять на пенсію, або молодь же треба не з вулиці, а з вулиці. Тому що у нас зараз вулиці будуть, і в основному виходять керівники. Зараз, якщо вони проходять з області нафтогазової промисловості. Хоча. То стикаєшся з тим, що тіше. Да, ми ж працювали на АЗС, чи ми на нафтобазі, ну, з Харкові таке. Ну, слухайте, хлопці, ну це ж агресія, у нас специфіка, у нас верхній забір палива тися. Та нащо? І ото розповідаєш наче. Через рік приїжджаєш, о, все, вже обкладена людина керівними документами, знає вже зовсім по-іншому. От коли вона буде знати свою відповідальність, да. От тоді вона буде знати, куди вона йде, тому що вона зараз йде з того, тому що ніхто не несе відповідальність. Що наробив, як наробив, звільнити і все. Це нормально. Хапанув і що? Хапанув, боже і так. Ну і, до речі, цю інформацію, ці напрацювання, які ось є в нашій бібліотеці, ми студентам, тобто сучасний досвід, якраз навчання по-сучасному. Те, що є. Вони воочию бачать, що я де працює, розташовано, виглядає. Ну, дуже цікаво. Культуючись з декабрем, які є так. У нас є питання від аудиторії. Я прошу побачити, я там директор компанії DR Energy, Сергій Жов,
хотів щось сказати. Будь ласка, слухаю вас. Добрий день. Вітаю вас, шановний Петро Іванович, вітаю вас, шановні колеги. Передаю вам привіт з сонячного півдня нашої просто неймовірної неньки. І дякую вам за цікаву розмову, цікаву дискусію, що сьогодні почув. Трохи не по моїй темі, проте, так як спецрідини, якими ми давно займаємось, особливо для протижилетної обробки плюс наші знання там, то, що стосується протижилетної обробки літаків, я хотів би запропонувати зробити окреме засідання стосовно теми зберігання перевірки стану залишків, які є, і методів пролонгації, якщо параметри досі лишаються такими, що є прийнятними. Це по-перше. І по-друге, слухаючи про те, що треба реформувати багато обладнання, яке буде в аеропортах, я б хотів ще окремо або в тій самій панелі об'єднати екологів, аеродромну службу, ПММщиків стосовно того, як влаштовувати все ж таки DI-сінпади, як влаштовувати системи збору того, що стікає в лівньовку. На жаль, зараз в Україні наш проєкт досить великий по переробці призупинено, проте колеги продовжують роботу в ЄС, і ми бачимо, бачимо шляхи, по яких нам слід рухатись, що слід вже починати включати в якісь нормативні акти і стосовно екології, і стосовно будівництва, і стосовно проєктування. Тобто в мене, в принципі, така пропозиція зробити окреме засідання. Воно може бути невеликим. Ну, так як зараз багато шановних колег онлайн і присутні в залі, то я думаю, що це саме час запропонувати таке. Дякую. Да, пропозиція може бути прийнята. Це як секція комітету, будемо так говорити, DI-сінгу. Да. І ми можемо провести і будемо планувати таку роботу. Хотілося б бачити тебе вже не онлайн, а офлайн, щоб ти... І, оскільки ти самий кваліфікований по цій темі, знаєш всі процеси, і ви самі займаєтесь виготовленням цих рідин тут же в Україні. Так що якраз те, що треба сьогодні і обговорити, і те, що треба відкритися і поговорити по відновленню роботи, по якби підготовці обладнання. Ну і саме важливе, зараз великі залишки залишились рідин в аеропортах, в авіакомпаніях, які треба теж дослідити і прийняти рішення, що з ними робити далі. Чи їх на переробку, чи їх використовувати на покриття, чи можна допустити до обробки повітряних суден. Тобто слушна така пропозиція, ми її записуємо і будемо організовувати, тим більше, що сезон не за горами і перемога теж. Да. Героям слава. Дякуємо, Сережа. Дякую, дякую. Тримайся, ми тебе чекаємо. І будемо спілкуватись і працювати ще не один рік і не одне десятиріччя. Дякую. Є ще у когось питання, зауваження, пропозиції до нашого сьогоднішнього засідання? Відсутність. Настя немає. А, будь ласка.
Немає, немає, все зрозуміло, в принципі. А, окей. Дякую. Все, тоді я вважаю, що у аудиторії там немає запитань, тоді ми продовжуємо. Як продовжуємо? Закінчуємо. Так, і останню. Ну, по темі висновків сьогоднішнього результату, сьогоднішнього засідання, вони були сформульовані по кожному питанню, яке ми розглядали. Але я так їх згрупую і очерчу. Потім ми розпишемо, і це також викладе як протокол сьогоднішнього засідання. Перше, це Петра Івановича була пропозиція, це створити робочу групу для відпрацювання рішення. А потім ця ж робоча група організовує поїздку в асоціація буде організовувати поїздку цієї робочої групи в іноземну державу для того, щоб знайомитися з організацією, технологіями і поспілкуватися, як керуються, чим керуються. Це все робоча група. Ну, для того, щоб нам чітко сформулювати рішення, ми просили б всіх присутніх і офлайн, і онлайн дати свої пропозиції. Сьогодні у нас середа до п'ятниці. Ми дамо інформацію сьогодні-завтра, реліз буде з нашими виступами, доповідями, зауваженнями, фотографіями, з усіми ділами, а від вас чекаємо ділових пропозицій. Ділових, які б допомогли нам в роботі і справитися з тим, що ми на сьогодні маємо. А маємо ми сьогодні, ви бачили, і бачите у себе, і ми бачимо їх теж, що є проблеми. Є проблеми з складськими приміщеннями, є проблеми з лабораторіями, є проблеми з спецтехнікою, є проблеми з фахівцями і скрізь вже не візьметься. Ну, а нормативно-правові акти, то взагалі в загоні, і ми бачимо це, і тут немає ніяких питань. І з нами після відновлення авіаперевезень, я не знаю, як будуть спілкуватися авіакомпанії, якщо вони зайдуть і побачать, а що їх жде. Ну, все, і друге питання – це відпрацювати звернення. Ну, тут там була позиція така, що ми спочатку проєкт робимо і його публікуємо на сайті нашому, а потім до нього, до цього проєкту, пишуть вже доповнення. Тобто, так. Я думаю, що ми чекаємо від вас пропозиції, і паралельно готуємо проєкт. Так що готуйтеся і критикувати, і доповнювати проєкт, і додавати свої пропозиції, це буде краще. Тобто, з двох сторін йдемо до результату. Ну і все, Що в заключення я хотів сказати. Я дякую всім, хто прийняв участь в нашому засіданні. Тут ми зустрілися, давно бачились, поспілкувалися, спитали, як що, до чого, які питання. Хто тут офлайн, хто онлайн теж почув нас. Завдячуючи нашим спонсорам, які знайшли можливість трошки нам допомогти фінансово, оскільки практично ніхто внески зараз не платить. Це у нас компанія «Юкойл», ТОВ «Юкойл», керівник і власник Безлюдний Юрій Миколаєвич. Це у нас компанія «Укравіасервіс», одна з передових паливно-заправних компаній, яка базується в Борисполі. Керівник Юкно Кирило Олегович. Дуже велика вдяка. Була від вас смачна кава, чай і печушки. Так що ми зараз підемо ще допробуємо це діло. Ну і дуже ще раз вдячний керівництву університету,
і основному організатору цього круглого стола і засідання комітету з партнерами асоціації, це Сергій Олексійович Кузик, з яким і приємно, і те, що сказано, зроблено, і розуміє всі процеси. Давно, давно в темі ОФММ, я вже не говорю за остальних сигналів, які були, виступали. І ми бачимо, що Павлові я давно не чув таких конкретних доповідей. Спасибо вам всім. Да. Дякую всім присутнім, хто мобілізувався і прийшов на сьогоднішню зустріч з суміжних організацій, я маю на увазі, Нацфондарт і Міністерство, і комітету. Ну і нам залишається спільне зусилля, бо ми присутні, що зробимо.